Доброго ранку і міцного здоров'я всім, хто вже прокинувся і розпочинає свій ранок традиційно разом з нами, разом з нашим ранком на карантині. З вами в студії Сергій Одаренко та Міла Китаєва. Сьогодні 17 квітня, на годинниках 8 ранку, і саме на цей день припадає Страсна П'ятниця. Тож поговоримо про особливості цього дня з такими ось карантинними умовами. А також, звичайно, продовжимо спостерігати про те, як коронавірус почуває себе в Україні, Європі і, звичайно, у цілому світі. І, звісно ж, про те, що ж у нас все ж таки сьогодні з повітрям коїться. І ще 17 квітня відзначається таке дуже цікаве свято – День бла-бла-бла. Майже професійне свято. Так, майже професійне свято телеведучих, але насправді це такий день, коли потрібно відкласти всі зайві балачки і нарешті приступити до справи. Тому просто зараз ми з нашими колегами вже беремося до справи розповідати вам про все найцікавіше, що у нас відбувається. І все про погоду знає наш Євгеній Тюртюбек, він з нами на прямому зв'язку і розкаже нам про це докладніше. Доброго ранку, друзі, всім міцного здоров'я. Дійсно, розкажу не тільки про погоду на сьогодні, а ще й про причини пилової бурі, яка вчора вирувала і налякала трішки всіх киян. Ну, не трішечки, насправді так. Ми налякалися так добряче і дякуємо, будемо чекати цих подробиць. Ну, наш спеціальний кореспондент Андрій Нєшин точно подорожує столицю, не зважаючи ні на які дихальні перепони. Андрію, вітаємо тебе. Розкажи нам, будь ласка, що цікавого ти нам сьогодні розкажеш і покажеш, ну і як тобі зрештою дихається на вулицях столиці? Мої вітання, студія, доброго всім здоров'я. Ну, в принципі, на вулиці досить комфортно, ну, не так, як вчора, дихається нормально. Під час включень сьогодні я покажу, як готують до капітального ремонту мост Патона. Також розкажу і покажу, де Київ-Зеленбудець висадили алею Сакур. Ну, і розкажу про безкоштовні лекції онлайн. Студія. Дякуємо, Андрію. Будемо чекати на твої включення. Ну, а наша служба СТН, як завжди, щогодини готує для нас найсвіжішу інформацію. І її ведуча Олеся Кобзар вже у паралельній студії. Олесю, доброго ранку. Скажи, будь ласка, як у тебе відчуття були вчора з цими нашими природними явищами? Доброго ранку, Міло, Сергію, доброго ранку, колеги та глядачі. Вчора було враження, що повертаюся не додому, а в якусь сіру невідомість. Але вже зранку я була впевнена, що їду на телеканал «Київ», принаймні візуально, аби читати найоперативніші новини, розповідати про найоперативніше, найцікавіше. У випуску, звісно, тільки найактуальніше. Чи стало легше дихати, попри те, що повітря чистіше, чи побільшало хворих на коронавірус, і про готовність України до Великодня на карантині. Ну і справді, будемо продовжувати наш ранок на карантині. Мілочка, скажи, будь ласка, як ти в школі ставилася до уроків хімії? Прекрасно ставилася. Щоправда, я списувала домашку в своїй однокласниці, яка мала складати ЗНО. Настя, привіт. Ось вона розповіла все про своє життя. А насправді, Міла, якби ти знала... Я цим не пишаюся. Таблицю Менделєєва, то ти знала, чим би ти вчора дихала на повні груди, коли добиралася додому. Справді, вчора були всі вражені такою ситуацією, але рятувальники говорять, що хімічної та радіологічної загрози таке явище учора не несло і сьогодні нести не продовжує. Але вчора справді був жах. І причиною цьому... Будемо на це сподіватися, так. Так, і причиною цьому, звичайно, були пожежі, які ще не догасили, а зрештою вони і відновилися, і біля Чорнобильської зони, і також горить сусідня Житомирщина. Тож вчора Київ просто окутало димом. Ну, ти знаєш, насправді я вчора ввечері навіть злякалася трошки, тому що десь близько пів на 10-ї вечора я відчула такий запах гарі, причому через зачинені вікна, що мені здалося, наче просто мій будинок горить. Ай-яй-яй. Треба було все рятувати. Треба було все рятувати. Мені говорять, що люди починають, коли розуміють, що квартира горить, починають думати паспорт. Паспорт. Взяти з собою паспорт. Тебе які були думки вчора? В мене, я не знаю, ну, рятувати собачку.
А, півдесяту. Та ладно, ще посплю. Добре, давайте дізнаємось нарешті, яка зараз ситуація у нас на вулиці, як там зараз дихається, тому що з нами на зв'язку наш Андрій Нєшин, який просто зараз перебуває на вулицях Києва. Бачимо за ним якусь красиву панораму. Так, журналісти СТН уже перевіряли. Можливо, у журналістів ранку на карантині інші легені, можливо, нам дихається вільніше і простіше. Андрію, де ти перебуваєш, що ти відчуваєш? Доброго здоров'я всім нашим глядачам. Ну, наразі дійсно у столиці є такі трішки, ну, якась димка така, запаху гарі не відчувається, але відчувається така, є димка. На мої відчуття десь 6-7 градусів маємо тепла, хмари на небі, сонечко світить, але так трішки затягнуто хмарами, проте вони не дощові, думаю, що опадів сьогодні не буде. Ну і гадаю, що також є вітер, треба одягатися тепліше. Студія. І от сьогодні, дякуємо Андрію, здається, що ніхто не буде казати про те, що навіщо носити маски на вулиці. Всі будуть носити маски, а дехто і протигази, в кого вони є. Що ж, а... Тому що, так, стихія, як і коронавірус, не спить. Не спить і не стримні. До речі, не тільки ж цей запах диму і решти-решти речей. Гідромедцентр вчора констатував, як і всі ми, що піднялася над Києвом просто піщана буря через засухливу погоду. Верхні шари ґрунту піднялися вверх і просто було нічого не видно. Там руку виставив перед собою і не побачив. Така ситуація була цікава, але як вони класно прокоментували. Через ці, власне, піщані бурі виникло стихійне явище, що спричинило певну тривогу серед людей. Певну тривогу. Ти знаєш, я цю певну тривогу, просто нею був зайнятий весь Фейсбук, вся моя стрічка новин. Тому що і ротовий апарат. Люди всі запитували одне в одного, що відбувається, що коїться. Я взагалі спочатку не зрозуміла, тому що я в цей момент, коли здійнялася буря, я вирішила поспати після нашого ефіру. І я все пропустила, все але проспала. Але ти нічого не побачила. Єдине, що зараз до нашого ефіру долучимо нашого колегу Євген Тюртюбек, уже готовий розповідати більше подробиць про повідомлення синоптиків. Ну, а ще, я думаю, Євген хоче нам розповісти, що ж він там робить вдома на домашній самоізоляції, тому що, оскільки ми працюємо зі студії, а Євген з дому, і він... Як ти розважаєшся, час Євгене, на карантині, розкажи зараз нам, що ти робиш, крім спілкування синоптиками? Так, друзі. Так, друзі, знаєте, в ті періоди, поки я чекаю включення, поки я шукаю нову інформацію, в мене інколи з'являється трошки часу, я знайшов для себе нове хобі, а саме я вчуся жонглювати. Ось, будь ласка, покажу вам, чим я це роблю. Це м'ячики для тенісу. І хочу сказати, що дуже прикольно розвивають як реакцію, так і взагалі мозок. А можливо, в кінці випуску, якщо буду ще встигати, покажу вам, чому навчився за 3 дні. Але поки що давайте все ж таки до погоди ми переходити. Ми будемо чекати. Євген Гудіні-Тюртюбек, тобі слово. Отже, друзі, непростий вчора був день для столиці. Багато про це говоримо, як і вчора казали, так і самого зранку. І трошки давайте ще раз розповім, щоб вже закріпити, що ж сталося, чому була та пилова буря і насправді, що очікувати її сьогодні. Отже, все... Те, що було вчора, це певна така, знаєте, взаємопов'язана подія із ряду причин, які наклалися одна на одну, і вийшла така собі вибухова комбінація. По-перше, був потужний вітер, як і прогнозувалося раніше, і за протистояння двох паричних гігантів, циклону з північного сходу та антициклону над Європою, а ми якраз і опинилися в центрі протистояння, тому і був такий буревій. Але такі вітри для Києва не новина, вони завжди періодично були і, скоріше за все, будуть. Проте цього разу виникли додаткові умови для утворення такого рідкісного явища, як пилова буря. А саме це, перше, безсніжна зима, друге, відсутність звичайної норми опадів і, як наслідок, повітряна ерозія ґрунтів. Тобто вітер підняв з оголеної землі та розвіяв верхній шар ґрунту. Ось що насправді, друзі, відбувалось. Все це також провокувало підвищений рівень продуктів горіння у столиці, адже вже котрий день поспіль в Україні пожежонебезпечна ситуація. Зокрема, на Київщині та Житомирщині триває ліквідація загорянь в екосистемах. До речі, які найчастіше трапляються по людській недбалості. А із-за посухи протягом
протягом останнього місяця, то масштаби і території поширення вогню просто вражають. А вчорашнє пересування повітряних мас з північного заходу якраз і утворили сприятливі умови для надходження продуктів горіння у повітря Києва. Але, друзі, хочу всіх заспокоїти, ані хімічної, ані радіологічної загрози таке явище не несе. Проте дихати, звичайно, було важко всім вчора, не треба зайвий раз це повторювати. Сьогодні вже набагато легше, але все ж таки ще одна додаткова причина залишатися вдома все ж таки в нас з'явилася. Ну а тепер давайте розглянемо, якою буде погода на сьогодні. Отже, шановні, атмосферний тиск у столиці становитиме близько 743 міліметрів ртутного стовпчика. Тобто його перепадів вже не буде і відповідно послабшає вітер до 7-12 метрів на секунду. Напрямок повітряних потоків залишається північно-західним, а значення температури будуть досить стриманими. На старті дня від 4 до 6 тепла, по обіді до 12-14. Опадів сьогодні, на жаль, не прогнозується. Вранці та вдень визиратиме сонечко, тому і відносна вологість буде не дуже високою – 30-45%, не більше. А от надвечір надійдуть додаткові хмарні системи із півночі, тому спочатку небо захмариться над Оболонським та Деснянськими районами, а от над Голосіївським сонце світитиме десь на годину довше. Щодо погоди в Україні, друзі, то 17 квітня опадів не очікується. Вітер переважно північно-західний, поривчастий, у південно-східній частині буде посилений до 15-20 метрів на секунду. Температура вранці у більшості областей коливатиметься від 3 до 8 тепла, в день в межах 14-19. На півдні та на Закарпатті буде найтепліше, там аж до 22 градусів. А от у північній частині ранкові мінімуми лише 1-6 тепла, в день, звичайно ж, повітря прогріється, але значення температури будуть не більше, ніж 9-14. Щодо Європи, то більша частина перебуватиме у п'ятницю під впливом поля високого тиску. Тож у багатьох країнах буде сухо, сонячно та денні максимуми подекуди сягатимуть 20 градусів. Лише на крайньому заході континенту сьогодні дощитиме, адже над Біскайською затокою розташувався невеличкий циклон, який і продукує надходження вологи з Атлантики. Також невеликі опади сьогодні очікуються у Мінську. Ну і наостанок, друзі, додам, що для киян, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, погода у світлі святкові вихідні буде доволі спокійною. Не надто теплою, але вже і не дуже холодною. По весняному свіженькою, скажімо так, у нічні години від 2 до 4 тепла, в денні близько 10 градусів. До неділі, друзі, опадів очікувати не варто, а от з понеділка час від часу накрапуватиме невеликий весняний дощ. Ось така погода сьогодні, ось така погода в найближчі 5 днів. Друзі, моя місія наразі виконана. Сергій, міло вам повертається. Зовсім ти нас заінтригував своїм жонглюванням. Ми тебе ще не відпускаємо, Євгенію. Так, покажи ж нам свої вміння. Так. Адже ранок на карантині триває і було багато часу, щоб показати нам, як ти це так, робиш. Так, добре. Я не обіцяю, що все вийде, але ексклюзив для глядачів телеканалу «Київ». Поїхали. Вау. Ну, от, якось приблизно так це виглядає. В принципі, дуже раджу спробувати. Якщо у вас немає тенісних м'ячиків, просто беріть яблука, апельсини. У нас є листочки тут різні. Клас, аплодуємо тобі, Євгенію. Це було круто насправді. Єдине, що якщо ти кажеш про апельсини, то треба їх брати повними, а не надкусувати, зрештою, не з'їдати. Ми тепер сподіваємося, що з кожним наступним випуском погоди буде ставати на одну кульку більше. Домовились. Цікавий челендж. Підхоплюю. Дякуємо. А тобі Євген Тюртівек був разом з нами, розповідав нам про погодні умови сьогодні і в Україні, і у столиці, зокрема. Ну а загалом, якщо додати про особисті враження, то ось сьогодні страсна п'ятниця, вчора був чистий четвер, от вчора всі прибирали вдома. Я поприбирала. Поприбирала. А ось з приводу піщаної бурі, то це ви все в совочок змили, а потім з'їли. Така от ситуація з пилом, відчуття справді неприємні.
Шановні, носіть маски, закривайте вікна, робіть домовологе прибирання. Хоч сьогодні прибирати і не можна, адже сьогодні Страсна П'ятниця. Це великий світлий день для всіх вірян. Саме сьогодні згадуються останні дні життя Ісуса Христа на землі. Сьогодні українці ведуть себе більш спокійно, врівноважено, і в Україні уже майже 1000 років є цілі традиції відзначення цього дня. Ну і звісно ж, карантин вносить певні корективи в це свято. Всіх нас закликають зараз не ходити до церков, а дивитися богослужіння онлайн. Проте є і ті незмінні традиції, які можна втілити просто у себе вдома зі своєю родиною. І саме про це ми зараз і поговоримо. З нами на прямому зв'язку Олена Видрич, викладачка університету культури, директорка творчої майстерні «Світлиця» і фольклористка. Вітаємо вас, пані Олено. Доброго ранку. Доброго ранку, всім гарного дня. Дякуємо, і вам також гарного дня і доброго. Розкажіть нам, будь ласка, про традиції і про особливості саме от цього дня Страсної П'ятниці. Так, ну, оскільки сьогодні за віконцем гарна погода, сонечко світить, треба сказати про те, що по погоді визначали, яка буде погода і взагалі весною, по погоді, яка в Страсну П'ятницю. Тому схоже на те, що гарна погода весною в нас буде. Якщо буде похмуро, тоді... Якщо буде похмуро, то хто посадив город, дуже багато буде зілля, бур'янів. Теж на це треба звернути увагу. І готуватися, якщо буде похмуро, готуватися, що багато праці буде в городі. Але ж дійсно сьогодні Страсна П'ятниця, сьогодні день, коли в скорботі, в спокої люди не працюють, вже все прибрали, вже все чистенько. Найбільш майже по всій Україні в цей день і не випікали Пасху, тому що випікали день, це четвер, найбільше випікали Пасху. Можна ще, дозволялося в суботу випікати Пасху. В п'ятницю також нічого в городі не робили. До четверга всі городні роботи мали відбутися. Якщо хтось надумає п'ятницю посадити чи дерево, чи городину якусь, вважалось, що плоду не буде, нічого не вродить. Так само в народі в п'ятницю курку на яйця не садили. Вважалось теж, курочка яєць, курчаток не виведе, якщо в цей день її посадити. А що ще було не можна робити, пані Олено? Ми знаємо, що для чоловіків і жінок те, що робити не можна, відрізнялося, зрештою, ці завдання. Ви знаєте, головне те, що об'єднувало, що сваритися в спокої, телевізора заборонялося дивитися. Моя мама завжди просила нас усіх, будь ласочка, ніхто не дивіться телевізор. І ми як відразу вимикали, тільки йде мама, зразу телевізор. Для чоловіків важливо, тому що чоловіки часто працювали з молотками, з цвяхами, з металом заборонялося працювати. В п'ятницю теж було. Жінкам шити, мабуть, так сьогодні не можна було. Шити, прати, ткати, це теж вважався великим гріхом. А з приводу виготовлення писанок, крашанок, є різні версії. Хтось каже, що це можна було робити протягом всього Страсного тижня, хтось говорить, що в п'ятницю категорично заборонено. Яка ваша думка? Теж по всій Україні по-різному. Все-таки, якщо говорити, що писанка – це є молитва, це є оберіг, то саме в п'ятницю ми багато часу маємо приділяти молитві. Якщо з цієї точки зору, то писанки якраз і можна сьогодні писати. А що ж ще все ж таки можна робити в цей день? Тому що стільки заборон ми з вами обговорили, от, окрім писанок, молитви. Ви знаєте, з кожної хати, якщо не всі, то хоча б один представник мав іти до церкви на вечірню службу, на страсть, коли виносять плащаницю.
Ну, готувати, звичайно, в щось працювати не заборонялося, легка робота, їжу готувати, потихеньку готуватися до суботи, до неділі, до Великодньої. А давайте про суботу і неділю поговоримо. Все ж таки у нас сьогодні п'ятниця мине, так, і завтра нас вже в ефірі не буде, і хочеться дізнатися, все ж таки, як оці дні нам проживати. Менше про суботу, більше про неділю. А в суботу головне, що потрібно було. В суботу останнє приготування їжі, але головне, потрібно було підготувати великодній кошик. Це була подія дуже така приємна, особливо для дітей. Ну, звичайно. Та господині в кошик, що в кошик? Знову ж таки, в всіх регіонах України по-різному. В кошик обов'язково має бути пасочка, мають бути крашанки, мають бути писанки. Знаємо, що крашанки ми вживаємо, писанки ніхто не вживає в їжу, тому що це обереги писанки. Так, потім має бути ковбаси, сир, масло, обов'язково сіль має бути, свічка має бути. Ну, і святковий вишитий рушничок. А скажіть, будь ласка, до котрої години можна готуватися у суботу, до Великодня, коли все треба припиняти і вже чекати на свято? На свято, так. Зазвичай всі свята і Великдень в тому числі працювати фізично і готуватися можна до тої пори, поки не зайде сонце. От. Потім, коли заходить сонце, вже якась легка робота робиться, і вже все, збираються люди на всеношне. Збиралися. Так, цього року у нас не буде цього. Особливості, так. Ну, а зрештою, ну, про Великодень ми сьогодні ще поговоримо обов'язково, і не тільки, ні, тільки сьогодні. Понеділок. Яким має бути понеділок, день після Великого свята? Повертатися просто до звичайної, до звичайного способу життя? Понеділок. Ні. Великдень святкують 3 дні, а взагалі цілий тиждень після Великодня не працюють у полі, такої важкої роботи не роблять. В понеділок це день, в нас на Волині називається волочебний. Десь поливаний понеділок на Івано-Франківщині, Львівщині, там поливаються водою, хлопці поливають дівчат, і взагалі от зі свого досвіду такого, оскільки я з Волині, я про це читала, але забувалося постійно. І одного року, десь 2006-го, я побувала в Івано-Франківську на Великдень. І ми не могли вийти із філармонії, взагалі вийти, тому що по всьому місту їздять хлопці з водою і поливають, навіть через дорогу не можна було перебігти. Ти будеш повністю мокрий, якщо ти будеш ходити по місту або селу. Багатий на звичай український народ. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви розповіли нам про те, як сьогодні і зрештою наступні дні провести. Уже Великдень наближається, кожний цей день особливий по-своєму. Сьогодні маємо бути трішки смиренними, трішки серйознішими і багато не працювати. Дякуємо вам, пані Олена. Олена Видріч була разом з нами на прямому зв'язку. Викладачка університету культури, директор творчої майстерні «Світлиця», фольклористка. Так, дякую. Ми поговорили про традиції цих днів, Страсної п'ятниці і, зрештою, Великодня і понеділка після Великодня. Так, називали його колись волочебним, тому що люди волоклися від хати до хати, прямуючи одне до одного в гості, але цього року він буде іншим, тому що, як казав наш мер, досить шастить. Так, але працювати у когось виходить, хтось прагне це зробити, а хтось і повністю на карантині. Давайте подивимось, як же карантин впливає на життя підприємців у столиці. Це досить цікаво. Подивимось разом.
Ми сімейна кав'ярня і кондитерська. Ми маємо дві основні сфери діяльності. Це заклад з обслуговуванням всередині і виготовлення тортів, тістечок на замовлення. Готувати – це хобі з дитинства у всіх у нас. В якийсь момент я зрозуміла, що це може бути цікавим сімейним проєктом, в якому я могла б бути скоріше менеджером і управлінцем, а мама могла б керувати процесами на кухні з десертами. На самому початку це були позичені кошти, які нам надали наші тодішні інвестори. І з самого початку це було 25 тисяч доларів. Очікування, реальність, вони розбігаються однозначно. Той самий торт в центрі може не продаватися, а тут користуватися шаленою популярністю і навпаки. За 5 років роботи у нас вже є досить серйозна клієнтська база. На період карантину, коли він тільки буквально розпочався, ми ще один тиждень допрацьовували в такому закритому режимі, тому що дуже важко зупинити всі процеси різко, тому що в тебе і закупки є вже, які тобі потрібно реалізувати, інакше продукти просто зіпсуються, і актуальні замовлення, замовники, які не відміняють. На даний момент ми зачинені. Що стосується сьогоднішнього тижня, це великодній тиждень, ми завчасно прийняли рішення, що ми будемо виготовляти пасочки. Ми плануємо випекти до 200 пасок, 4 різних смаки. Замовлення ми приймаємо через Instagram, Viber. Ми працюємо тільки з сім'єю. У нас на кухні не присутні наші співробітники, вони перебувають на канікулах. На даний момент нам пощастило, орендодавець по цьому приміщенню дуже адекватна людина. Він пішов нам на зустріч і дав часткове зниження орендної ставки на період офіційного карантину. Що стосується податків, вони залишилися, так само нараховуються на всіх наших співробітників. Все це лягає зараз на наші плечі. Щось частково ми зможемо компенсувати своєю діяльністю зараз у великодній період. Що буде далі, сказати важко. Це все буде компенсовуватися якимись особистими коштами, кредитними зобов'язаннями. Ну або ж ми будемо вигадувати якісь, можливо, онлайн-формати з якимись іншими типами продукції, яка була б більш доступною до реалізації на доставку. Страх і відчай не мають брати над вами верх. Треба краще зупинитися на якийсь час, заморозити, проаналізувати, знайти альтернативний варіант, але не роздавати свою роботу за безцінь. Слухай, класна у нас рубрика, але оце стільки смачнющих солодощів показувати нам зараз, коли не працюють фітнес-центри, це просто жорстоко. Жорстоко. А загалом, яких тобі, Мілочка, історій не вистачає під час карантину? Насправді, отакі історії мене мотивують. А ще не вистачає, знаєш, якогось такого позитиву більше, чогось такого ось... Що все ж таки не все у нас так погано, і ми прорвемося. Ну тоді я маю тобі одну історію розповісти, але хутко, адже маємо рухатися далі. 88 років, американець, чоловік Нік Авгетс захотів привітати і побачити нарешті свою дружину, яка перебуває вже в будинку престарілих, і там він зачинений на карантин, і він не бачив її кожного дня, а ось 3 тижні вже не пускали його туди, і він винайняв кран, і піднявся за допомогою будівельного крану на 3-й поверх, і через скло вони поговорили цілих 20 хвилин. А потім показали один одному такі аркуші: я тебе люблю, і я тебе ще більше, і так все романтично. А у шлюбі вони були 61 рік. Ну і є, зрештою. Ну і який після цього може бути щоденник пам'яті, якщо ось воно, невигадана історія. Якщо про них не знімуть фільм, то я сама вивчуся на режисера, карантину буде знімати особисто, мені здається. Ну і загалом, бачиш, карантин справді змушує людей, ця вся пандемія, цей страх, робити певні речі, подвиги, якісь звершення. Можливо, навіть у нашої місцевої влади вистачить мужності відремонтувати міст Патона. Це також серйозний виклик, і хтось піде на такі ось серйозні кроки. Андрій Нєшин зараз там перебуває. Зараз давайте в нього дізнаємося, що ж там відбувається, адже ми всі, хто курсує столицею, хоч інколи бачили, що там з'явилися такі ось певні обмеження з рухом. Розкажи нам, Андрій, детальніше. Моє вітання, Міло, моє вітання, Сергій. Доброго ранку і доброго здоров'я всім нашим глядачам.
Наразі перебуваю на мосту імені Євгена Патона, і тут зробили тимчасову розмітку для проїзду транспорту. За повідомленням «Київавтодор», це зроблено як тимчасову схему організації руху через те, що мост знаходиться в аварійному стані, і його поступово готують до капітального ремонту. От ми бачимо, що ця розмітка такого жовтого кольору, вона є тимчасова. Також хочу сказати, що крайні праві смуги руху закриті для руху автівок, тобто і з правого берега на лівий, і з лівого на правий, крайні праві смуги зробили такими обмежувачами руху пластмасовими, біло-червоними кольору. І також хочу сказати, що міст позбавлено реверсу, тобто реверсна смуга руху також закрита, да, цими пластмасовими відбійниками. З правого берега на лівий зроблено і організовано дві смуги руху, автівки рухаються досить швидко, а з лівого берега на правий організовано три смуги руху. Ну і зараз автівки більш вільно рухаються, вони вже шикуються вже від Дарницької площі, від проспекту Соборності вже трішки збирається така вже затор. Думаю, ще за півгодини може буде більше. І також хочу сказати, що з житлового масиву Березняки від Дарницького мосту і від Русанівки також вже шикуються автівки. Ну там ще світофори притримують, але також вже шикуються автівки. Також хочу нагадати глядачам, що у 2018 році були зроблені технічні випробування і дослідження Інститутом електрозварки імені Патона. І згідно з цими рекомендаціями рекомендовано зробити капітальний ремонт, тож мост готують до капітального ремонту у Києві. Це вся інформація, студія. Дякуємо, Андрію. Розповів нам про ситуацію зараз на мосту імені Патона. Справді серйозний, важливий об'єкт. Можливо, зараз під час карантину з ним і справді почнуть, а можливо, щось і навіть зроблять. Дуже прекрасно. Міло. Будемо продовжувати. Насправді, як ми завжди говоримо в нашому ефірі, що карантин – це чудовий час для саморозвитку, для вивчення чогось нового. І, зокрема, ми вивчаємо з вами і мови. Ти знаєш, Сергію, коли я усвідомила, що мені все ж таки варто підтягнути так свою англійську добряче, була у мене ситуація, коли мені подзвонив сусід, і він був в такому трошки дивному стані, і почав зі мною говорити, ну, як мені здалося, якоюсь вигаданою мовою. І коли я розповідала про це своїм подругам, одна з них сказала мені так на повному серйозі: «Міла, твоє незнання англійської ще не робить цю мову вигаданою. Тому давайте робити невигадану мову, вчити її, тому що вона дійсно дуже важлива. У нас традиційна наша рубрика «Англійська з поліглотом». Іван Бобров в нашій студії паралельній працює з дому на карантині. Вітаємо! Хеллоу! Хеллоу! Good morning! Hello. Доброго ранку, друзі! Сьогодні дійсно англійська є таким, знаєте, інструментом, щоб досягнути просто до всього світу. І одна з таких тем, яка дуже-дуже часто хвилює моїх учнів, багатьох людей, хто її вивчає, це як же саме говорити в майбутньому, от коли я щось буду робити або я збираюся робити. Ви зі школи, мабуть, пам'ятаєте два такі чарівні слова, які я особисто пам'ятаю, їх навчали і мене. Це є «shall» та «will». І от всі казали, що якщо ти хочеш говорити в майбутньому, то значить кажи «I shall work tomorrow». Так, я буду працювати завтра. Коли з досвідом, з роками, я побачив, що абсолютно ніхто в світі, в сучасній англійській мові, це «shall» нікому не говорить. Я задався питанням, ну чому? Чому так відбувається? Чому та англійська шкільна, якій нас навчали, наразі в світі не працює? І от, друзі, сьогодні, власне, відповідь на це запитання. Коли говорити «shall», а коли говорити «will». Отже, почнемо з «will». Це найпростіше те, що ми можемо, скажімо так, розглянути сьогодні. «Will» – це є слово, яке означає «буду». Це ваше тверде рішення «буду», «обіцяю», «зроблю». Ось, наприклад, ви говорите «I will speak English». Я буду говорити англійською. Або «I will call you». Я тобі зателефоную. Тобто це ваше таке тверде рішення, ви знаєте, що точно це відбудеться, ви це прийняли і ви це зробите. Якщо ви задаєте запитання, ви також можете його питати у людини через «will». «Will you call me?» – ти мені зателефонуєш. Або «Will you speak English?» – ти поговориш англійською зі мною.
Це таке от рішення. Дуже цікаво, друзі, слово «will» нам допоможе запам'ятати також і українська мова, тому що дослівно «will» перекладається як «воля». Знали таке? І ви можете сказати, наприклад, у фразі «I am willing to help you». Я, наче, волію тобі допомогти. Я от, знаєте, хочу, прагну і буду це робити. I'm willing. Тому просто так і пам'ятайте. Will – це буду, і також will означає воля. Наше з вами улюблене слово shall, яке навчали багатьох із нас, друзі, і ви це слово також, я думаю, що знаєте і пам'ятаєте. Ось, власне, воно колись дійсно використовувалось в сенсі will, тобто в сенсі майбутнього часу, колись люди і казали I shall speak English, тобто я буду говорити англійською. Наразі воно є абсолютно застарілим і майже вже не використовується в сучасній англійській мові, тому я вас дуже закликаю його не казати нікому саме в сенсі майбутнього часу, завжди кажіть will. Shall дійсно певний відтінок таки має. Shall наразі використовується тоді, коли ви хочете когось, знаєте, закликати до дії плюс щось порекомендувати. Тобто заклик дії плюс рекомендація. Наприклад, shall we go home? То що, йдемо додому? Shall I help you? То що, мені тобі допомогти? Або shall you speak English? Ну то що, то може вже англійською поговориш? От саме в цьому сенсі ми будемо з вами говорити shall. Це рекомендація та заклик до дій. Тому, друзі, не плутаємо ці два чарівні слова. Пам'ятаємо, що в англійській мові обидва вони є, обидва використовуються. І просто завжди для всіх говоримо I will, you will, she will, he will. Це найпростіший спосіб потрапити у майбутнє в англійській мові. Дякую, друзі, за увагу. Вам бажаю легкого, впевненого та світлого майбутнього. І завжди крокувати в нього впевнено через слово will. Thank you very much. Незважаючи на карантин. Так, прямуємо майбутнє з розправленими плечима і піднятою головою. Дякуємо. Іван Бобров був разом з нами. Англійська з поліглотом. Якщо карантин затягнеться, нас Іван ще навчить німецької, французької і іспанської мови. Я тепер знаю, як мені говорити, коли ти від мене щось хочеш. Буду казати тобі «Shall I help you?» До речі, shall I help you? Що ти там в мене хотів запитати? Я хотів тебе запитати, Мілочка, чи змушує тебе такі подекуди сумні карантинні дні згадувати своє минуле? Можливо, ти сидиш і думаєш про випускний свій, я не знаю, якийсь в університет. Вчора був чистий четвер, я прибирала у своїх шухлядах і знайшла свій... Один день в році. Вибач. Ну, настільки глибоко я прибираю так один день в році, і я знайшла... Знайшла свій випускний альбом, передивилася, так в ностальгію таку трошечки занурилася, тому що, ну, справді, випускний – це така важлива дуже подія, як на мене, для всіх, ну, принаймні для дівчаток, тому що це був випускний вальс, бідолашні наші хлопці, яких ми тягали на ці репетиції, але так, це… Ми піднімали дівчат просто на руках під час танцю, у вас навпаки було. До речі, зараз така ситуація, що, можливо, позбавляться в цьому році випускники, та й ті, хто підуть в школу, першачки першого і останнього дзвоника і випускних. Таке рішення прийняло Міністерство освіти України. Ай-яй-яй! Шкода, і я думаю, що більше за це навіть переживають і самі батьки. Це так, це прикро, але, в принципі, якщо це зараз мова йде про здоров'я дітей, то це необхідні заходи, і ми будемо сподіватися, що вони дадуть свої результати, і що розповсюдження хвороби трошечки у нас призупиниться. Ну, а як наші маленькі кияни? Розважаються не на канікулах примусових, а на карантині. Давайте подивимося у наступному сюжеті. Можливо, хтось вже влаштовує собі випускний. Подивіться на Марата і відчуйте, як хочеться розпочати робити зарядку не з понеділка, а просто зараз. Хлопчику 8 років, вчиться у 2 класі та займається спортивною гімнастикою. Щодня Марат отримує план-схему від тренера і має час аж до завтра відпрацювати складні елементи. От кому точно можна з'їсти не один чебурек, який відмінно готує його мама. Та й
ніколи не знаєш, коли з тобою трапляться твої перші американські гірки. Трирічна Емілія потрапила на захопливий атракціон завдяки фантазії свого тата, актора Костянтина Войтенко. Включайте 4D-програму, тримайте міцно свою малечу та приготуйтеся до дитячого захвату. Але будьте готові, можливо, доведеться придбати безлімітний квиток до завершення карантину. Якщо ви так само скучили за подорожами, як 9-річна Маша, то приєднуйтесь і вирушаємо в гори. Коли дівчинці було 4 роки, вона підкорила говерлу. Сьогодні, здається, плани більш серйозні. Беремо все дорогоцінне з собою, але стережіться волохатих друзів Маші. Здається, вони не чули про самоізоляцію. Що ж, шановні, якщо ви хочете, щоб ваші дітлахи та й ви самі стали зірками, і про них дізналася вся столиця та й вся Україна в цілому, то надсилайте ваше відео нам на Viber, номер зараз ви побачите, і ми обов'язково покажемо ваші таланти. Ми дуже хочемо з вами познайомитися. Так, ми зараз бачили, як наші маленькі кияни проводять час на карантині. Ну, не випускний, як я припускала, але урок фізкультури точно у нас був там. Ой, в мене вже є повідомлення. Купи додому хліба. Ні, це не те. Що ж, рухаємося далі і будемо говорити вже зовсім скоро про серйозні теми, адже у нас карантин триває і мусимо говорити про коронавірус, мусимо говорити про COVID-19, про те, що відбувається у нашому суспільстві, адже це все дуже важливо. І до кінця, як ми розуміємо, ми всього ще про це все не знаємо і нам тільки попереду дізнаватися про всю цю таємну сторону коронавірусу, до чого він справді призводить і які будуть наслідки. Так, і головний санітарний лікар України Віктор Ляшко нещодавно висунув припущення, що після Великодніх свят в Україні можлива друга хвиля коронавірусу. І, власне, тому ми продовжуємо всіх закликати залишатися вдома на Великдень і намагатися не йти до церков, а подивитися богослужіння онлайн. Як до кінця місяця потроїть ця хвиля свій нинішній показник, і це найпозитивніший сценарій, як зазначають, тому потроїться, шановні. Потроїться, так. Тому це дуже важливо, і МОЗ веде перемовини на всіх рівнях з урядом, з духовенством, і намагається достукатись також і до вірян, і ми це намагаємося з Сергієм робити, і переконати їх, що до таїнства можна долучитися і в режимі онлайн, а масові зібрання тільки будуть нам грати не нам на руку. І ось, власне, сьогодні поговоримо зі спеціалістом, які сценарії розвитку подій можливі. У нас до нашого ефіру долучається Вадим Арістов, інфекціоніст, стратег, консультант з управління змінами. Вітаємо вас. Пане Вадиме, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, доброго. Для початку, ну чи справді такі ось серйозні методи карантину, які ще й посилюються зараз останніми днями, чи це єдиний вихід, єдиноправильний вихід цієї ситуації, яка складається загалом? В тому, що карантин потрібен, немає жодних сумнівів. Це доведено науково, і ті країни, які вагалися в цьому, там Велика Британія, Швеція, Сполучені Штати, вони зараз пожинають, на жаль, погані наслідки у вигляді кількості смертей і взагалі швидкості поширення. Однак важливо розуміти, що карантин – це лише купівля додаткового часу за рахунок бізнесу та приватних заощаджень громадян. І за цей час потрібно обов'язково зробити необхідні заходи. Тобто створити відсутні, ну майже відсутні в Україні, протиепідемічні інститути, тобто служби, які розслідують контакти і виявляють контактних людей, і також пришвидшення тестування, тому що в Україні воно поки дуже сповільнене, дуже малої кількості тестів проводиться. Ну а з приводу цих всіх дезінфекцій і приміщень, і цілих міст, що ви скажете з цього приводу? Чи це також входить в обов'язковий план дій, і він дієвий, насправді, такий підхід до вирішення ситуації?
Ну, важливий елемент – це інструктування людей, громадян, як вони повинні змінити свою поведінку. І дезінфекція їх рук – це дуже важливо. Стосовно дезінфекції міст, великих будівель і громадських просторів, то це теж певний інструмент, однак він значно менше впливає на прогнози, ніж те, що я кажу, соціальне дистанціювання та відстежування контактів і тестування. Ці три кити, вони дають найбільше ефекту. А, пане Вадиме, ще раз, от ми вже говорили про те, що всі на всіх рівнях намагаються дослухатися до вірян. Зараз Великдень. Дослухатися. Так, всі все ж таки люди звикли ходити до церков. Будь ласка, ще від вас хочеться почути, чим небезпечні оці масові зібрання і як вони можуть погіршити ситуацію? Ну, дуже просто. В Південній Кореї було дуже контрольована ситуація, аж доки пацієнтка 31 повела себе несвідомо. Вона пішла на службу, коли мала певні симптоми. І, відповідно, одна лише ця активна пенсіонерка, вона заразила 5,5 тисяч людей. Ну, тобто вона поспілкувалася в храмі, і далі, відповідно, від неї пішов спалах, який охопив 5,5 тисяч людей, і померло кілька сотень людей. Тому потрібно розуміти, що кожна людина, яка піде на служби, вона може бути причиною смерті кількох сотень людей в прогресії, звичайно, протягом там місяця. Коронавірусна тому відповідальність, що називається, угу. Так? Пане Вадиме, таке запитання до вас. Гнучке реагування на зміни. Віряни західного обряду збиралися на минулих вихідних. Православні тим чи іншим чином будуть збиратися в цю неділю. Коли очікувати, зрештою, результатів цих зібрань? Ось що можна вже говорити в результаті минулої неділі Пасхи, але для вірян західного обряду? І коли будуть проявлятися вже після православної Пасхи? Ну, дивіться, є такий термін інкубаційний період, за який час від контакту до перших симптомів хвороба може себе проявити. І він становить від 2 до там приблизно 14 діб, ну в середньому 7. Тому наслідки ми будемо бачити в цей термін. Однак потрібно розуміти, що значна кількість нових випадків, вона з'являється взагалі в світі від 80% людей, які не були відстежені. Тобто може бути ланцюжок. Людина, яка підхопила в церкві, вона, можливо, не мала таких сильних симптомів, щоб звернутися по медичну допомогу. Однак же через 2 дні або через 14 днів вона може заразити інших людей. І так далі, розумієте? Відповідно, відповідальність лежить на кожному громадянині, він повинен дотримувати соціальне дистанціювання. А про маски давайте поговоримо, тому що люди зараз використовують різні засоби захисту, тобто це інколи і якісь шарфи, якісь дизайнерські речі. Дуже часто бачимо, продаються вже в інтернеті маски, якісь там саморобні, ми кольорові. Ми бачили маски, які отримала Укрзалізниця, які роздають солдатам у Збройних силах України, просто як серветки. Одношарові так, наскільки, так, наскільки все це ефективно у боротьбі з коронавірусом? І що найкраще обрати все ж таки? Так, ну, як я казав, від 2 до 14 діб інкубаційний період, після якого є симптоми. Однак людина вже під час інкубаційного періоду може становити загрозу і поширювати інфекцію. Коли вона одягає будь-який засіб індивідуального захисту, то він втримує каплі, які летять там близько 2 метрів, ну навіть зараз кажуть і більше, там 4 метри, можливо. В цьому засобі індивідуального захисту краплі не летять. Шарф в 4 рази, ні, шарф в 2 рази менш ефективний, ніж медична маска. Саморобна маска, яку шиють люди з бавовни, вона в 2 рази теж гірше, ніж медична маска, і наволочка в 1,5 рази гірше, ніж саморобна маска з наволочки в 1,5 рази гірше, ніж медична маска. Однак
Маска теж не останній рівень, ще більш ефективно є респіратори, якщо їх людина може купити, респіратори класу FFP2. А я от чула таке, що респіратор, він захищає людину, яка вдихає повітря, а маска захищає оточуючих від людини, яка, там, наприклад, кашляє або чхає. Чи це так? Ну, респіратори, як я кажу, це найвищий рівень, він 8-12 разів краще, ніж маска. Однак і респіратор, і маска, вони працюють на обидві сторони. Просто респіратор гарантовано захищає, тому що він прилягає навкруги в дуже щільний контакт через пружинку і взагалі його дизайн. Маска, як я кажу, 8-12 разів гірше, тому що з боків є виходи, однак певна фільтраційна властивість в маскі працює і в обидві боки. Якраз скорочення цієї дистанції можливо тоді відбуватися, так? А через оцей клапан респіратора чи не проникає назовні бактерії? Справді, маска працює на те, що вона оберігає на вихід, і це перше, чому ми його носимо на вхід, в меншу ступені. Респіратор працює на обидва боки, тільки якщо в нього немає клапан. Якщо є клапан, то тоді людина видихає нефільтрованим повітрям назовні, і відповідно може заражати інших людей, якщо в неї є виділення вірусу. Вона навіть більш ефективно їх заражає, тому що перетворюється на таку собі гармату, тому що концентрований потік повітря б'є на більшу відстань. Тобто треба бути обережними, і насправді ніщо не гарантує, але обережність – це, власне, те, що може хоч принаймні захистити хоча б трошки. Ну і краще все ж таки обирати, як ми зрозуміли, респіратор, але без клапану, правильно? Респіратор без клапану або маску, тому що маска теж вберігає від поширення крапель, і це її головне досягнення, головний привід її застосовувати. Тому що кожна людина зараз повинна розглядатись як потенційно заражена. І тому кожен назовні, на повітрі і в громадських місцях повинен бути хоча б в масці. Або в респіраторі без клапану. Пане Вадиме, ну і буквально ось щойно з'явилася інформація, що Всесвітня організація охорони здоров'я занепокоєна тим, як як іде перебіг подій з розвитком коронавірусу в Україні. Це, до речі, стосується і наших усіх сусідів, принаймні східних і північних. А ось, власне, з чим це пов'язано? Що у нас не так, чи невже наші намагання всидіти на карантині не так допомагають, як хотілося б? Ну, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона запакована взагалі з багатьох причин. І з того, що Трамп зрізав її фінансування, і з того, що багато країн кажуть про можливе зняття карантинів. Однак стосовно України, що можна сказати? Що в Україні кількість смертей та кількість взагалі інфікованих людей подвоюється кожні 6 днів. І країни, які мають більше темпи, тобто там 5 днів подвоєння і менше. Це загалом країни Африки та колишнього Радянського Союзу. Всі країни, які дуже потерпають від коронавірусу за кількістю абсолютною кількістю інфікованих, там Сполучені Штати, Іспанія і так далі, Велика Британія, в ці країни мають подвоєння десь від 10 до 20 днів, тобто значно більш повільне. І тому, мабуть, те, що, про що ви кажете, цього і стосується, так, занепокоєння. Так, темпів, так. Дуже вам дякуємо, дякую, за інформацію, за розмови і за те, що були з нами цим ранком на карантині. З нами на прямому зв'язку був Вадим Арістов, стратег, інфекціоніст, консультант з управління змінами. І ми вже бачимо на наших екранах нашу чарівну Олесю Кобзар, яка просто зараз готова з нами ділитися свіжою добіркою інформації, адже на годинниках у нас вже 9-та година. Олеся, тобі слово. Вітаю, Сергію, Міло, ще раз вас вітаю, друзі. На цю годину готові розповісти, де у світі послаблюють карантин, а де навпаки, він стає жорсткішим. І про те, як минає навчальна чверть онлайн для українських учнів та вчителів. Буде цікаво, дочекайтеся.
Що ж, доброго ранку всім ще раз. Продовжується наш ранок на карантині. Розповідаємо вам про все, що потрібно знати про Київ та Україну і світ в умовах епідемії. І нагадаємо вам цифри, які були оприлюднені вчора під час брифінгу Віталія Кличка. Станом на 16 квітня у нас в Києві 644 випадки лабораторно підтверджених захворювання на коронавірус COVID-19. 12 пацієнтів померли і 12 пацієнтів також, на щастя, вилікувалися. І окрім того, сьогодні нас бентежить не лише коронавірус, а як ми вже сьогодні говорили неодноразово, що все ж таки ситуація у нас з повітрям дуже погана. І зараз на телеграм-каналі Віталія Кличка з'явилася інформація, що рано вранці він поїхав у зону відчуження, аби перевірити, чи тривають там пожежі зараз та який зараз радіаційний фон. І сподіваємося, скоро ми почуємо від нього новини. Цікава новина, що стосується знову ж таки коронавірусу. І ми сьогодні згадували вже Всесвітню організацію охорони здоров'я. Так ось у них виявилися певні труднощі зі статистикою, в якому плані у Чилі померлих від коронавірусу також записують у статистику тих, хто одужав. Голова Міністерства охорони здоров'я Хайме Маналіч каже, що ці люди вже перестали, вони вже не контагіозні, значить не є заразними, і їх записують у тих, хто вилікувався. 2937 людей у Чилі одужали, 8273 випадки зараження. Можливо, це пов'язано із певними традиціями у цій державі. Якщо говорити про традиції, наближається все ж таки Великодній день, тож давайте дізнаємося, які у нашого народу є традиції. Друзі, сьогодні ми будемо робити Великодній вінок. До різдвяних новорічних віночків всі вже звикли. А от Великодній віночок, як атрибут весняного свята, дуже гарна прикраса. І сьогодні ми з Арішою покажемо, як його можна зробити. У нас вже є, є вже заготовка з верби, з гілочок верби. А я покажу приблизно, як можна зробити з гілочок, які гнуться. У мене оце, наприклад, гілочки винограду, це лоза. А вербові гілочки, їх дуже легко зігнути, а потім вони просто стають твердими, і віночок, ось він не гнеться і стає таким твердим. Його можна прикрашати. Чим, Маріш, показує, що тут у тебе є? Ми можемо його прикрашати різними прикрасами. Наприклад, ось такий декоративний бантик, декоративні яйця, штучні яйця. Обов'язково яєчко куди ми складаємо? В гніздечко, так? Гніздечко, да. Пір'ячко можна взяти десь з подушечки, наприклад. А це таке травичка сухенька. І ось такі у нас є декоративний, що це, Ріш? Це декоративний мох. Мох. Або можна травичку таку придумати, зелененьку, з паперу зеленого. Якщо є фетр, можна фетр. І ось ці всі деталі ми будемо клеїти ось на такий віночок. Можна брати клей пива, а можна брати клей-пістолет, який такий силиконовий клейчик, яким швиденько ставиш крапочку. У нас такого немає, у нас є просто звичайний клей пива. Поки Аріша буде розкладати ці деталі, я покажу от приблизно, як можна взяти ось ці гілочки і їх сплести, щоб отримати заготовку для віночку. Гілки гнуться, тому дуже комфортно робити це все, переплетати між собою. От дивіться, вже така тендітна цупка основа для якогось віночку. Можна доповнити, ще його зробити більш товстим, але це вже на ваш погляд. Приблизно такого плану от я зробила віночок. Ми його відкладаємо і ось зараз за Ріночкою будемо робити те, що ми підготували спеціально, щоб продемонструвати і вже зробити кінцевий варіант. От Аринка вже склала приблизно, але ми це все будемо підклеювати. Наступне ми приклеїмо мох. Так? Я трошечки вирішила все ж таки допомогти таким клеєм, який буде швиденько схоплюватися. Клей момент у нас є такий. От, отако прикладаємо.
і тримаємо, щоб воно швидше прикріпилося і щоб воно не відпало. Додаткові квіточки сюди можна для декорчику прикріпити. Так. Беремо гніздечко, Арін. От уже у нас, бачите, така виходить композиція. Так. Трошечки малесеньку крапельку на яєчки, щоб вони не схопилися, да, і не впали. Ось це все підклеюється, так, Ріш? І все застигає, і ось таку композицію можна повісити на двері. На вхідні двері. І радісно зустрічати свято. Ось такий великодній віночок тримає. Отож, робіть, отримайте задоволення і гарно проводьте час зі своїми близькими і рідними. Гарних свят! Дякую, Олено, навзаєм. Ось так, такі саморобки клас пропонує нам робити Олена Якименко і її донечка Ариночка. І справжня година творчості зараз у нашому ефірі, тому що до нас зараз хочуть доєднатися до нашого ефіру ще дві чудові майстрині. Це Вікторія Щілко і її донечка Злата. Ми вас бачимо. Привіт, як завжди. Вітаємо. Белла разом Белла, з вами, Белла, звісно. Ну, куди ж без неї. І кролик Белла, вона вас так само вітає. І поки Злата її покладе тихесенько, я вам розповім, що ми сьогодні будемо робити пасхальні, я б сказала, бо так, смаколики. Погляньте, будь ласка, які ми їх зробили. Ось такі. Просто розмалювали. Це все глазур. І ось такі нам представили сьогодні юрашка. Тобто це зроблені не нами, ви можете оздоблювати зовсім по-різному. І так, ми, шановні, що для цього треба? В першу чергу потрібно зробити імбирне печиво. Ви знаєте, що є певний лайфхак. Обов'язково додавайте туди дві ложечки кориці. Це від мене, тому ваші просто пряники будуть дуже-дуже, знаєте, пахнути неймовірно, смачно. Так і запишемо. Як зробити глазур? Все просто. Беремо одне яйце, розбиваємо. А, не думаю, це ігрушечне яйце. Розбиваємо. Ось так жовток в сторону відкладаємо. Ось у нас один білок. Тепер ми в нього насипаємо цукрової пудри. Ось у нас цукрова пудра. Вона, поки ми готували печиво, вже майже вся закінчилася. Обов'язково її просіюємо, мої шановні. Обов'язково просіюємо. Для того, щоб ви розуміли, на один білок добре брати 200 грам. А тепер просто отак розмішуємо. Так. Так. Дивіться, утворюється ось така маса. І потім ми додаємо сюди барвничок будь-якого кольору. Ось, наприклад, ми зараз зробили синього. І перемішуємо. Подивіться, будь ласка, ось цією масою вже можна малювати. Це і є те, чим ви фактично малюєте зверху яйці. Тепер подивіться, розміщувати ми це можемо. Наприклад, ось такий пакетик. Ми можемо взяти ложечку або просто налити ось цю рідину сюди. Потім відрізати ось тут в кінці трошечки смужечку і прикрашати. Але є зараз зручніші варіанти, коли у нас є такі кондитерські тюбики. Ви можете повністю його розкрутити і вмістити всередину ось таку глазур. Що ми і зробили. Златочка, треба не на руку, а зараз ми з тобою будемо розфарбовувати. Так от, якщо ви хочете зробити разом з дитиною дуже смачні яскраві печива, я ось сьогодні підготувала, що ви можете просто навести ось такі чорні лінії для дитини. І вже дитина потім буде ставати і розфарбовувати, мої шановні, розфарбовувати ось так печиво такою глазурю. Звісно, це трошки зручніше, ніж просто брати пакетик. Але є ще, можна, Златочка, можна жовтий, можна червоний. А ще є дуже-дуже легкий лайфхак. Бачите, дитина розмальовує, їй зручно. Ви можете, поки дитина розмальовує, розкажу, взяти печиво і на неї насипати трошечки барвників. Розбавити це все білком. І таким чином, дивіться, у вас утворюється палітра. Це взагалі дуже простий спосіб для того, щоб розфарбувати. Давайте зараз я покажу. Ми просто беремо кісточку, звичайно, вмакаємо її
у водичку, ось так, і це є наш концентрат фарби, бачите? І вже можемо наносити лінію на наш смаколик. Давай цим способом розфарбуємо, так? Подивіться, будь ласка, я щодо глазурі дуже-дуже смачно і злато розфарбовую далі. Давай подивимося, щоб у тебе вийшло ось цим розфарбувати. Дивись, у тебе є палітра. Беремо палітру, беремо кисточку. Це а дуже можна, легко. Можна я зайку розкрою? Можна. Бери зайку. От, бери ось так водичку. Зайку. Нагадую ще раз, що для того, щоб це зробити, ви берете, насипаєте трошечки у палітру ось таку, просто будь-якого барвника, і потім просто додаєте білок. І залишаєте це на ніч для того, щоб воно трошечки висохло. Погляньте, будь ласка, у неї навіть виходить розмалювати очі. І повністю оздобити, бачите? Можна різних кольорів брати, можна червоний брати. Ось це такий лайфхак, який, мабуть, найцікавіший. Ну, а якщо ви будете допомагати вашій дитині, то у вас обов'язково можуть вийти навіть ось такі, да, зайчики, які вийшли у нас зі Златою. І ви можете дарувати це, адже у неділю, коли буде свято, діткам потрібно давати якісь смаколики. І найкращим є ось таке натуральне, смачне печиво, мої шановні. Злата зараз розфарбовує. Я думаю, вам сподобалися наші лайфхаки, так, Злата? Златі подобається і одним способом, і іншим. А ви вже вирішуєте, що для вас простіше. Особисто я ось, коли ми зробили цю палітру, дуже здивувалася, адже це дуже легкий спосіб для вас, мої шановні, шановні жінки та шановні діти. Вітаємо вас зі святом, святкуйте, та ми так само будемо у неділю битися яйцями. Я думаю, Злата мене на всі 100% виграє. Вона завжди виграє. Тож, цілуємо вас, бажаємо вам здоров'я, щастя та наснаги, Злат. Навзаєм. Дякуємо вам. Нам дуже сподобалося. Пока. Особливо мені дуже сподобався ваш біло-жовтенький кролик, який от я сьогодні вдягнена просто як він. Але волосся ховає твої вушка. У нас була з нами на зв'язку Вікторія Щілко, експерт з побудових лайфхаків разом зі Златою, а також встигла кролик стати зіркою телеканалу Київ і Белла Кролик. Так, ну, поговоримо ще з вами про такі ось серйозніші більш речі. Учора міністр охорони здоров'я Максим Степанов на брифінгу заявив, що в Україні захворіло 788 медиків на COVID-19. Зрештою, всього в країні заражено 4161 особа. Але це дані з вчорашнього брифінгу. Зовсім скоро ми побачимо свіжу інформацію. Всі з нетерпінням чекають на нові цифри. І окрім таке того, наше зараз життя, нічого не вдієш. Ми живемо за статистикою, нас всіх рахують, що називається. Ми до цього ще не звикли. І головне, що серед цієї всі інформації ми можемо знаходити певні такі промінчики позитиву, які ось надають нам можливість радіти з того, що життя не закінчується, а навпаки, це час звершень. Час, коли треба покинути диван і вставати, і ходити у своїх трьох чи двох чи одній кімнаті і наводити насправді, лад там. Так. Насправді, подорожі з кухні в спальню або в іншу кімнату – це дуже і дуже може бути захопливо, якщо ще вийти і на балкон. А якщо ще в чистий четвер, як я вчора, балкон помили, можна там тепер влаштовувати якісь посиденьки. А якщо у вас бульвар виходить, а якщо ваш балкон виходить на бульвар Верховної Ради, то зараз ви побачите за допомогою нашого кореспондента Андрія Нєшина якусь красу. Ми ще самі точно не знаємо, що там, але ось зовсім скоро ми його... Як ти красиво підводиш завжди до цих наших включень журналіста. Трошки у нас поки що нам не вдається налаштувати зв'язок з нашим Андрієм Нєшиним. Я думаю, він там побачив... Тебе Вілочка не підводив. Я думаю, він там побачив таку красу, що просто не захотів боїться нас шокувати. Ні, не боїться нас шокувати. Умовили. Андрію, ти разом з нами, ми тебе ще не бачимо і ще не чуємо. Помахай нам ручкою. Вітаю. О, вітаємо тебе. Так, вітаю, Міло, вітаю, Сергій. Доброго ранку, наші глядачі. Наразі перебуваю на лівому березі столиці. Це бульвар Верховної Ради. І тут київ-зеленбудівці висадили алею сакур. Я знаю, що в Києві це найбільша алея сакур. Отак вони виглядають.
Зараз я покажу вам. От ми бачимо таке дерево, не знаю, видно вам, воно тако невеличке, десь 3 метри, тако, зроблено також мульчування, ми бачимо дерево маленьке, тільки що посаджено, зроблена лунка, зроблено мульчування, дерево маленьке, зроблена така підв'язка дерева, також зроблені такі також білого кольору теж сакура, отакого кольору білого, теж зроблено мульчування, зроблено обв'язка. Хочу також сказати, що тут використаний такий автоматичний полив, тобто дуже цікава ініціатива київ-зеленбудівців, що не треба поливати, прокладені труби по всьому бульвару, прокладені труби пластмасові, зроблено дозатори, які автоматично зроблено полив. А от скільки всього сакур висадили, і я хочу попросити розповісти про цю чудову ініціативу Євгена Миколайовича Ковшуна, він є директором КП «Київ-Зеленбуд» Дніпровського району. Прошу. Добрий день. Дійсно, тут найбільший бульвар. Тобто, якщо прикинути, це 2-3 кілометра і десь 1 кілометр 800 метрів сакурами. Вони зроблені різних кольорів, різних сортів. Тут 7 сортів різних сакур. Це приблизно 320 дерев. Тобто, вони квітнуть в різний час, і тому по всьому бульвару можна піти і насолоджуватися білим кольором, і рожевим, і таким більш бордовим, і махровим білим. Тобто дуже-дуже класно, і ми постійно поповнюємо цю алею, тому що ми її будемо робити двохрядну. Там, де дерева у нас випадають старі, ми замінюємо їх на нові. Дійсно, ми почали проєкт ще й по поливу. Тут на цьому бульварі використаний сучасний метод полива. Це так, як використовують Турція, Єгипет і інші сучасні країни. Тобто тут є прокладений полив на половині бульвара, які заложені пластикові трубки, які прокапують вночі. Тобто ми отримуємо безкоштовну воду. За рахунок того, що рекламоносії нам дають електрику, скважина бере ґрунтову воду і поливаються ці сакури вночі. Таким чином вони отримують максимально ефект за рахунок того, що вночі нема такої жари, як є. Тобто не треба під'їжджати, поливати, зроблена сама скважина, зроблені дозатори і автоматично зроблений полив. Да? Так, і це під кожне дерево підведено. Під кожне дерево. Це економить і людський ресурс, і ту ж механізацію, все. Ми не втрачаємо тут якби час. Ми тут приходимо тільки прибирати. І також, Євгеній Миколаївич, скажіть, а чому саме сакури? Да? Наприклад, я знаю, що тут були клени. Чому саме сакури? І чи хорошо вони там приживаються, да, в нашому кліматичному поясі? Ну, клімат у нас змінюється. Навіть в цьому році ми можемо спостерігати, що найтепліша зима. Тому ті дерева, які раніше у нас не росли, які були більш привабливими там, в Японії або в Крим, Одеса, зараз вони досить добре у нас ростуть, приживаються і дають можливість собою насолоджуватися. Так? Тому цей бульвар вибраний неспроста. Була ідея одного із підприємців, він подарував перші 30 сакур сюди, сказав, давай зробимо щось таке унікальне не тільки для Києва, а й для України. Тобто зробимо різних сортів сакури на весь цей бульвар. Це найдовший бульвар, він, як я вже казав, 2-3 кілометра. І тому тут можна пройтись, тобто це, щоб пройти 2-3 кілометри, це треба витратити десь 15-20 хвилин. І 20 хвилин насолоджуватися гарними деревами, гарними цвітіннями. Ну і останнє в мене запитання. Я знаю, що Київ-Зеленбуд, да, всі кияни знають співоче поле, і там зараз проходить виставка онлайн, на жаль, на карантин. Наші глядачі, кияни, гості міста не можуть долучитися зараз, да, під час карантину, але проходить виставка. До неї можна долучитися онлайн на Київ-Зеленбуд. Що ваш район представив, да, що там у вас розквітло? Дійсно, дуже шкода, що в цьому році ми робили найкращу виставку квітів. Там використані нові методи, це не тільки тюльпани, а й різні первоцвіти, там і крокуси, і нарциси, і гіацинти. Цього раніше ніхто не робив. І дійсно, така ситуація склалася, що такою красою не можуть нам насолодитися наші кияни і гості міста. Тому ми вже передбачили такі онлайн-прогулянки по нашим паркам, також ми продовжуємо і прогулянки по нашій виставці на співочому полі. І будемо, поки буде цей карантин, поки йде квітнуть дерева, кущі, будемо максимально давати такий от електронний
можливість передивитися, що трапляється на вулиці. Але іншому поки не можна, тому що ми повинні все сидіти, ми розуміти повинні, що зараз ситуація непроста, і вона прийде, все буде гаразд, але зараз максимально краще будемо працювати ми і давати такий електронний вигляд прогулянок, ніж будемо отримати незадоволення і, скажімо, і медицину під. Тож, дякую вам, Євгену Миколайовичу. Тож, нагадаю нашим глядачам, що можна долучитися до онлайн, да? На якому, до речі, сайті, як можна зайти? Можна зайти на Київ Зеленбуд або на наш КП УЗН Дніпровського району, Фейсбук або наш сайт. Угу. І отримати задоволення по парку. Тож, дякую, це вся інформація з студії. Дякуємо тобі, Андрію. Андрій Нєшин був на бульварі Верховної Ради і подивився, як прекрасно і по весняному розцвітають у нас сакури. А ви, шановні, долучитеся до цього перегляду тоді, коли закінчиться карантин. Лишайтеся вдома, бережіть себе, будь ласка. Хай ця краса живе, вона буде, обов'язково не насолоджуватися всі зможуть, але трішечки пізніше. Давайте берегти себе. Ну, якраз ми вже заговорили про Японію, згадали ось і про сакуру. Так, уряд Японії поширює надзвичайний стан на всю країну. У себе там взагалі ніхто на сакури дивитися не буде. Це рішення на період тривалих вихідних, і влада прагне скоротити кількість жертв. Не треба щастати. Я думаю, так десь вони сказали у себе. І все у них буде ось на ці вихідні, щоб не було туристів, не було не туристів, а ті, хто їде з роботи там в інші міста, повертається в свої малі батьківщини. Поки що цього не буде. Це хочуть стримати. 10 тисяч перевищило позначку, 10 тисяч людей зараз в Японії заражені коронавірусом. І до того ж був нещодавно випадок у Бразилії, день народження закінчився дуже і дуже неприємним чином, тому що серед 38 гостей була людина, яка мала захворювання на коронавірус, проте не знала про це. І вже буквально за два тижні було вже 10 жертв цієї хвороби, 10 летальних випадків, і більшість гостей заразилися. Тож, будь ласка, сидіть вдома, проводьте цей час у вузькому колі своїх рідних, з якими ви проживаєте постійно, і в гості одне до одного, навіть до ближчих родичів, будь ласка, не ходіть. І просто зараз ми побачимо брифінг від Міністерства охорони здоров'я України з новими цифрами щодо коронавірусу. Потім продовжимо сесію запитання-відповіді від журналістів. Максим Володимирович, вам слово. Доброго ранку. Розпочнемо зі статистики. За останню добу ПЛР-тестами підтверджено 501 особа, захворівших на коронавірус. З них 31 дитина та 91 медичний працівник. Це новий антирекорд щодо захворівших за добу. Госпіталізовано 156 осіб. З них 11 дітей та 12 медичних працівників. Одужало за добу 60 осіб, з них 3 дітей та 19 медичних працівників. Летальних випадків зареєстровано 9. Загалом захворювань в нас 4662 особи. В тому числі 320 дітей та 879 медичних працівників. Одужало всього 246 осіб, з них 12 дітей та в тому числі 42 медичних працівника. Летальних випадків за весь час 125. За останню добу було проведено 4730 тестів на COVID-19. Загалом регіонів, де більш всього зареєстровано випадків на COVID-19 за весь час, це по Україні, це в місті Києві 705, Чернівецької 759 та Івано-Франківській 427. Ми всі бачимо зростання кількості захворювань.
я вкотре звертаюсь до всіх українців. Давайте в цьому році проведемо Великдень, відсвяткуємо його вдома. Влада зробила все, щоб онлайн-трансляції всіх богослужінь відбувалися по всіх центральних телевізійних каналах. Це дуже важливо зараз для нас. Інші наші важливі новини і повідомлення. Днями ми всі бачимо сильний смог в місті Києві та Київської області, відчуваємо його. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, цей смог наслідок спалювання сухої трави та сміття на території приватних домогосподарств. Важливо, що за повідомленнями ДСНС хімічної та радіологічної загрози таке явище не несе. Радіаційний фон по місту Києву та Київської області у межах норми та не перевищує фонових значень. Але є декілька парад щодо смогу. Тому що дим в повітрі може викликати головний біль, затруднення дихання, кашель, подразнення очей. Тому Міністерство охорони здоров'я радить, як мога більше часу проводити вдома, не виходити на вулицю, пити більше рідини до 2-3 літрів на добу. Також максимально не відкривати дома вікна, проводити частіше вологе прибирання приміщень. Також це особливо для людей, які мають серцево-судинне захворювання. Наступне. Зараз в Україні склалась вкрай негативна ситуація з запасами донорської крові. Через цей дефіцит в зоні ризику опинилися всі наші громадяни, які потребують ургентного термінового хірургічного втручання. Зараз ці запаси знизились в 2-4 рази, якщо дивитися в цілому по Україні. Ми вважаємо, що ця ситуація неприпустима, тому ми звернулися до голів обласних державних адміністрацій щодо такої з проханням забезпечити прийом спеціалізованими установами і закладами переливання крові осіб, які виявили бажання бути донорами крові з мінімальним контактом таких осіб між собою. Також, що важливо, щоб було організовано транспортування осіб, які виявили бажання бути донорами, до спеціалізованих установ в зв'язку з обмеженням роботи громадського транспорту. Та максимальна підтримка, інформаційна підтримка щодо популяризації добровольного безоплатного донорства крові та її компонентів. Зараз я готовий відповісти на всі запитання. Дякую, Максиму Володимировичу. Перше запитання від ICTV. Скільки людей з пневмонією протестували на коронавірус в Україні? Скільки людей, які раніше хворіли на пневмонію та АОРЗ, перевірили на коронавірус? Скільки хворих на коронавірус виявили? Чи включені ці показники до загальної кількості хворих? 9 квітня мною був підписаний наказ щодо зміни алгоритму тестування на коронавірус. В тому числі в цей алгоритм були включені всі громадяни, які хворіють на пневмонію. Загалом за цей час було проведено 2506 тестувань хворих на пневмонію. І, звісно, всі ці випадки включені до загальної статистики. Дякуємо. Наступне запитання від Радіо Свобода. Який алгоритм тестування лікарів? Чи є окремий протокол? Є повідомлення, що деяким лікарям не хочуть робити тести або приховують результати. Як МОЗ реагує на такі випадки і скількох лікарів в Україні вже протестували? Загалом алгоритм тестування медичних працівників не відрізняється від алгоритму тестування всіх інших громадян. Тобто при
появі відповідних симптомів захворювання на коронавірус, це і підвищення температури, і сухий кашель, решта симптомів, медичному працівнику відразу робиться тест на коронавірус. Але в зв'язку з суттєвим збільшенням кількості захворівших медичних працівників, наразі ми розглядаємо можливість проведення тестувань один раз на 5 днів всім медичним працівникам, які працюють з COVID-19. Дякуємо. Наступне запитання від 112 каналу. Що радить МОЗ людям, які ще не уклали договір із сімейним лікарем, але мають симптоми коронавірусної хвороби? Якщо у вас є, з'явилися симптоми коронавірусної хвороби, тобто підвищення температури, сухий кашель, затруднення дихання, решта симптомів коронавірусної хвороби, і у вас не укладений договір з сімейним лікарем, ми радимо відразу телефонувати в екстрену швидку допомогу на 103, розповісти про свою симптоматику. В залежності від вашого стану або буде відправлена бригада екстреної швидкої допомоги, або буде відправлена мобільна бригада, яка зробить відповідний тест ПЛР-тест на підтвердження COVID-19. Також в нас внесені зміни щодо алгоритму укладання угоди з сімейним лікарем. Вони суттєво спрощені, тому радимо укладати відповідні договори з сімейним лікарем. І все це можливо зробити в онлайн-режимі на сьогодні. Дякуємо. Ще одне запитання від 112 каналу. Скільки апаратів штучної вентиляції легень було закуплено МОЗ від початку пандемії? Як вони розподілилися по лікарні? Всього, починаючи з 1 березня, кількість апаратів додатково закуплених і поставлених, інстальованих в лікарнях нашої країни, які мають можливість працювати з хворими на COVID-19, складає 176 апаратів. Ця кількість постійно збільшується, але на сьогодні ми повністю забезпечені апаратами штучної вентиляції легень. Дякуємо. Запитання від наших глядачів у мережі Facebook. Зокрема, дуже актуальне запитання, скільки коштує зробити ПЛР-тест на коронавірус і чи можна зробити тест на коронавірус за власним бажанням і де? Те, що стосується тестувань на коронавірус, то вони всі безкоштовні. Є чіткий алгоритм, яким чином робиться тест на коронавірус. Тобто при появі відповідних симптомів, знов повторюю, це сухий кашель, це підвищення температури, це затруднення дихання. Вам система охорони здоров'я вам зробить безкоштовно цей тест. Будь-які зловживання з цього приводу неможливо. Якщо є такі випадки, я прошу звертатися на гарячу лінію МОЗ, ми будемо розбиратися в кожному конкретному випадку. Дякуємо. І останнє запитання на сьогодні від Українського радіо. У чому різниця між протоколом лікування хворих на коронавірусну інфекцію вдома та у лікарні? Лікування хворих на коронавірус затверджено стандартами лікування. Перебіг цієї хвороби може бути в легкій та в середній і в тяжкій формі. Якщо перебіг є в легкій формі, ця людина знаходиться в самоізоляції вдома, виключно така легка симптоматична терапія, тобто прийом жарознижуючих лікарських засобів, і, ну, тобто нічого особливого з точки зору ліків там немає. Якщо середній або важкий перебіг, тоді ця людина, йому потрібна госпіталізація, він госпіталізується, і там вже чітко по затвердженому Міністерством охорони здоров'я протоколу, в залежності від стану, йому призначається симптоматична терапія на основі певної кількості ліків. Дякуємо за ваші відповіді. Це всі запитання на сьогодні. Дякую. До побачення.
Повертаємося до студії «Ранку на карантині». Щойно прослухали брифінг Міністерства охорони здоров'я. Інформація оновилася. Так, і, на жаль, бачимо, що вже третю добу поспіль Україна встановлює антирекорд. За минулу добу додався 501 випадок захворювання на COVID-19. І всього в Україні 4662 лабораторно встановлених випадків захворювання. 246 пацієнтів одужали і 125, на жаль, померли. І окрім того, міністр охорони здоров'я України Максим Степанов нагадав нам про несприятливу екологічну ситуацію зараз в Україні і порадив не відкривати вікна, робити вологе прибирання і пити більше рідини. Сергій, є в тебе? Є в мене рідина, ти, будь ласка, пий. Так, каже, я поки що скажу, що лідирує 759 випадків зараження Чернівецька область. І цікаво, що ось повідомив губернатор Чернівецької області Сергій Осадчук, що по різним районам статистика, я не про це, хочуть доповнити журналісти, що в області залишилося всього 138 місць у лікарнях. Так що, шановні, це дуже все серйозно, і, мабуть, саме тому у Чернівецькій області, а також в Сумській і Рівненській областях мешканців попросять, точніше, мабуть, змусять залишатися вдома з 13:00 суботи і до 6:00 ранку вівторка 21-го числа, щоб всі ці дні і сам Великодень пройшли в ізоляції. Громадянам забороняється з'являтися в громадських місцях і також заздалегідь їх просять купити продукти, запастися всім необхідним, адже виходити з дому буде заборонено, Нацгвардія буде контролювати Нацгвардія буде контролювати все це, і 22 тисячі поліцейських будуть нести патрулювання на Великодень в Україні. 22 тисячі, шановні. Тож, відпочивайте, будь ласка, вдома. Відпочивати нам все ж таки можна, тому що буде аж 3 вихідні дні у нас. А ось про роботу, про те, як в умовах карантину працюють наші київські підприємці, побачимо сюжет просто зараз. Сімейна кав'ярня кондитерська. Ми маємо дві основні сфери діяльності. Це заклад з обслуговуванням всередині і виготовлення тортів, тістечок на замовлення. Готувати – це хобі з дитинства у всіх у нас. В якийсь момент я зрозуміла, що це може бути цікавим сімейним проєктом, в якому я могла би бути скоріше менеджером і управлінцем. А мама могла б керувати процесами на кухні з десертами. На самому початку це були позичені кошти, які нам надали наші тодішні інвестори. І з самого початку це було 25 тисяч доларів. Очікування, реальність, вони розбігаються однозначно. Той самий торт в центрі може не продаватися, а тут користуватися шаленою популярністю і навпаки. За 5 років роботи у нас вже є досить серйозна клієнтська база. На період карантину, коли він тільки буквально розпочався, ми ще один тиждень допрацьовували в такому закритому режимі, тому що дуже важко зупинити всі процеси різко, тому що в тебе і закупки є вже, які тобі потрібно реалізувати, інакше продукти просто зіпсуються, і актуальні замовлення, замовники, які не відміняють. Тобто на даний момент ми зачинені. Що стосується сьогоднішнього тижня, це Великодній тиждень, ми завчасно прийняли рішення, що ми будемо виготовляти пас. Ми плануємо випекти до 200 пасок, 4 різних смаки. Замовлення ми приймаємо через Instagram, Viber. Ми працюємо тільки з сім'єю. У нас на кухні не присутні наші співробітники, вони перебувають на канікулах. На даний момент нам пощастило, орендодавець по цьому приміщенню дуже адекватна людина. Він пішов нам на зустріч і дав часткове зниження орендної ставки на період офіційного карантину. Що стосується податків,
податків, вони залишилися, так само нараховуються на всіх наших співробітників. Все це лягає зараз на наші плечі. Щось частково ми зможемо компенсувати своєю діяльністю зараз у великодній період. Що буде далі, сказати важко. Це все буде компенсовуватися якимись особистими коштами, кредитними зобов'язаннями. Ну або ж ми будемо вигадувати якісь, можливо, онлайн-формати з якимись іншими типами продукції, яка була б більш доступною до реалізації на доставку. Страх і відчай не мають брати над вами верх. Треба краще зупинитися на якийсь час, заморозити, проаналізувати, знайти альтернативний варіант, але не роздавати свою роботу за безцінь. Як все-таки гарно сказано, що страх і відчай не повинні брати над нами верх, тому що дійсно зараз треба... Я тебе не боюсь. Я дуже рада. Нам треба зараз дійсно зібратися силами і разом всім, дотримуючись умов карантину, пройти цей непростий шлях, який зараз у нас відбувається. Є під ногами, так. Я знаю, що ти... слідкуєш за пересуванням. Я стежу так за пересуванням особи. Нашого мера Віталія Кличка. Він зараз у Чорнобильській зоні і написали, що станом на сьогодні пожежі повністю загасили, на ділянках продовжують працювати пожежно-рятувальні бригади і фахівці моніторять ситуацію, а ситуацію з погодою моніторить наш Євгеній Тюртюбек. Так, Тюртюбек, ось ми вже побачимо. Женя, тобі слово одразу. Доброго здоров'я, друзі! Дякую, що так одразу, без прелюді, переходимо до справи. Наразі за вікнами моєї домашньої студії на Шулявці ясне небо і 7 градусів вище за нуль. Ну а як погода буде змінюватись протягом дня, вже готовий розказувати. Отже, друзі, атмосферний тиск у столиці сьогодні становитиме близько 743 міліметрів ртутного стовпчика. Тобто його перепадів вже не буде і, відповідно, послабшає вітер до 7-12 метрів на секунду. Напрямок, в свою чергу, повітряних потоків залишиться північно-західний. Значення температури будуть досить стриманими і по обіді досягнуть свого максимуму в районі 12-14 градусів із позначкою плюс. Опадів сьогодні не прогнозується, тож і відносна вологість буде невисокою – 30, максимум 45%. Ну, але надвечір все ж таки надійдуть додаткові хмарні системи із півночі, тому спочатку небо захмариться над Оболонським та Деснянським районами. А от над Голосіївським сонце світитиме десь на годину довше, тому користайтесь моментом. Щодо погоди в Україні, то 17 квітня опадів взагалі не очікується. Вітер переважно північно-західний та поривчастий. У південно-східній частині буде посилення до 15-20 метрів на секунду. Температура у більшості областей в день коливатиметься в межах 14-19 градусів. На півдні та на Закарпатті буде сьогодні найтепліше, там аж до 22 градусів тепла. А от у північній частині країни температури будуть не більше, ніж 9-14. Щодо Європи, то ситуація наступна. Континент у п'ятницю перебуватиме під впливом поля високого тиску. Тож у багатьох країнах буде сухо, сонячно, а денні максимуми подекуди сягатимуть 20 градусів із позначкою плюс. Лише на крайньому заході сьогодні дощитиме, адже над Біскайською затокою розташувався невеличкий циклон, який і продукує надходження вологи з Атлантики. Також невеличкі опади сьогодні очікуються у Мінську. Ну і наостанок, друзі, хочу додати, що для киян, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, погода у світлі святкові вихідні буде доволі спокійною. Не надто теплою, але вже і не дуже холодною, по весняному свіжою, так би мовити. У нічні години від 2 до 4 тепла, в денні близько 10 градусів. До неділі опадів очікувати не варто, а от з понеділка час від часу накрапуватиме невеликий дощик. Наразі, друзі, це все. Більш актуальної інформації вже чекайте протягом дня. Ну а поки ж, колеги, вам повертаю слово. Дякую, Євгенія. Євгеній Тюртюбек був разом з нами.
Уже ми бачимо Олесю Кобзар. Бачимо на екранах нашого Олесю Кобзар. Будемо передавати слово нашим колегам зі інформаційної служби СТН. І знаємо, що 17 квітня відзначається День пожежної охорони. І як саме вітаємо своє вас професійне свято відзначають сьогодні пожежники, точно знає Олеся Кобзар. Вітаю, Міло. Насправді вони не зможуть відзначити своє свято вихідним, тому що роботи у них буде сьогодні чимало. У випуску розкажемо більше про надзвичайні ситуації і про смог в столиці, і де досі тривають пожежі, і на додачу ще й про провалля на дорозі поблизу караваєвих дач. Про все це і не тільки. Дивіться у випуску. Що ж, користуючись нагодою, ще раз вітаємо наших вогнеборців, наших рятувальників, людей, які сьогодні відзначають своє професійне свято, 17 квітня. Сьогодні важко, звичайно, бажати вам всього найкращого, відпочинку, щоб не було ніяких пожеж, а скільки роботи трапляється. Але ми знаємо, що ви дуже мужні люди і показуєте завжди приклад і молоді, і всім українцям, що жертовність оця, сміливість, відчайдушність, вона рятує безліч і безліч людей, а також природу, фауну, флору, все це. Дуже дякуємо вам, ви великі розумнички, великі сильні люди. Справжні герої. Справжні герої. І дякуємо нашим вогнеборцям. Насправді держава теж намагається боротися з цими підпалами, тому що від сьогодні в Україні починають діяти норми закону про підвищення штрафів за спалювання сухостою та трави, увага, у 18 разів. Увага, цього не зовсім достатньо, адже це такі масштабні проблеми для всіх людей, для природи і фауни, це також не досить великі суми, які покриють цей весь. Але все ж таки до 150 тисяч гривень може бути, може становити для вас цей штраф, тож, будь ласка, не потрібно. Тож, не займайтеся дурницями, не підпалюйте сухостій, ліси, це все може призвести до надзвичайних наслідків. Якщо у вас є якась депресія, то краще долайте її адекватними шляхами, якимись способами. Ну, ось, наприклад, наш Андрій Нєша, наш спеціальний кореспондент, знає, як працює онлайн-платформа, яка допомагає усім переносити цю пандемію, цей карантин. Андрію, краще розкажи ти, тобі слово. Вітаємо ще раз. Так, вітаю, вітаю, Міла, вітаю, Сергій. Доброго здоров'я, наші глядачі. Дійсно, зараз можна долучитися до онлайн-лекцій, вони є безкоштовні, вони зроблені за ініціативою Київської міської державної адміністрації. А більш детально я хочу попросити пані Кристину, щоб вона розповіла, що це за лекції, хто звертається. Я знаю, що це також освітній проєкт. Прошу. iHub є хабом для стартапів та технологічних компаній. Ми вже більше 7 років забезпечуємо молодих підприємців знаннями, провели більше 2000 різноманітних заходів з топовими спікерами на актуальні тематики. І ми також надаємо сучасний та доступний робочий простір в самому серці Києва та пропонуємо стартапам простори open space, приватні офіси та оснащені технікою дизайнерські переговорні кімнати, зони для відпочинку та зали для івентів. Увесь цей час ми також розбудовуємо жваву підприємницьку та технологічну екосистему міста. Ми завжди були соціально орієнтованими та чутливими до потреб бізнесу та людей. І з розвитком епідемії COVID-19 та запровадженням карантину ми отримали від наших резидентів та нашої спільноти відгуки, що значне обмеження можливостей та економічний стан призводять до емоційної напруги. І розуміючи, що це глобальна проблема не тільки окремих людей, а й всього населення України, ми запустили проект Mindly, який покликаний надати доступні психологічні знання та підтримати рекомендації, практичні рекомендації кожного. І скажіть, в чому саме полягає ваша психологічна підтримка, на кого вона спрямована під час карантину? На нашому YouTube-каналі ми проводимо 3-4 рази на тиждень інтерактивні онлайн-лекції з найкращими психологами, де ми на конкретних карантинних прикладах розбираємо різні ситуації, в яких знаходиться на сьогодні населення. Кожен з наших психологів має на меті дати дієві інструменти,
щоб протистояти негативному психологічному впливу коронавірусу та карантину, не допускати паніки та тривоги. Uh-huh. І окрім того, слухачі можуть в прямому ефірі задати питання нашим спікерам. Uh-huh. Дуже цікаво. І скажіть, останнє запитання, які теми ви розглядаєте, да, під час ваших лекцій, під час карантину, які теми? Ми вже розглянули теми, як дізнатися, які емоції та в яких ситуаціях є шкідливими, які є нормальними для наших життєвих умов, як наше тіло реагує на стрес та надали навіть техніки самодопомоги в стресових ситуаціях. Також ми розповіли, як правильно відбудувати власні кордони та донести їх близьким. А завтра ми будемо розглядати, як можна використати карантин з користю та трансформувати себе. Тож чудова ініціатива, пані Кристина, нашим киянам. Хочу сказати, що долучайтеся до цих лекцій безкоштовно. Студія. Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію. Наш Андрій Нєшин був з нами на прямому зв'язку і розповів про ініціативу з допомоги, моральної допомоги усім киянам. А от, Сергію, ти як думаєш, які емоції є шкідливими? Тут нам зараз анонсували, що і про це йде мова. Байдужість, якщо це може бути емоція, флегматичність така, знаєш, і, мабуть, злість. От мені і відчай, мабуть, теж. От мені здається, що люди мають, незважаючи ні на що, змушувати себе робити щось прекрасне, все ж таки вставати з дивану. Бо я впевнений, більше ніж впевнений, що є багато людей, які на карантині не стали отими, ким можна стати, а просто та. Перележу, відлежусь не, і такі решта. Не речей. Вивчили англійську не з нашим поліглотом. Не пораділи за діточок, не показали своїх дітей, не приділили їм більше уваги. Є такі 100%. Ми намагаємося, щоб їхня кількість була максимально маленькою. Правда, Міло? Так, тому обов'язково пишіть нам і показуйте, як ви проводите свій карантин. Особливо Міла більше старається. А я знаю, що ти теж стараєшся і постійно моніториш ситуацію не лише в Києві, а й у своїй рідній Полтаві. Ти постійно за цим так, стежиш. Так, у нас за добу склали 3 адмінпротоколи за порушення правил карантину. Так, ще 5 я постійно дивлюся і моніторю ситуацію щодо того, що відбувається у моєму Маріуполі. Вчора вся Україна дивилася, що відбувалося в Маріуполі, коли всі твої співмешканці зібралися на свято відкриття магазину, забувши про всі правила і знижки. Карантин до біса. Ми всі хочемо. Моїх батьків серед них не було. Ну і слава Богу. Давайте подивимось, як наразі різні міста нашої України переживають карантин у нашій рубриці. Івано-Франківськ, запрошуємо вас. За даними Міністерства охорони здоров'я України, Івано-Франківська область стабільно входить в трійку українських адміністративно-територіальних одиниць, де хворих на коронавірус найбільше. Під час карантину людей на вулицях Івано-Франківська мінімум. Місто стало тихим, воно вимерло, як так. Коли ти приходиш вулицями, то люди деякі виходять, які бояться, сидять вдома. Є періоди, коли люди виходять, в дійсності це десь такі періоди, як вечірні, то людей більше можна зустріти на вулиці, а от таке як ранок, то в принципі людей немає, все так тихо, спокійно. Через карантин Тетяна змушена була закрити власний бізнес, а тепер працює в одній з торгівельних мереж. Я мусила закрити свою студію краси, там я працювала, ну, знімала в оренду, і на роботу, в принципі, виходити я не можу. З орендавцем я договорилася, тому мені, скажімо, дуже сильно повезло. Він пішов мені на уступки, і я щаслива цим, тому що ми не йдемо зараз як в такий мінус, ми просто зараз, ну, у спокою. Не маю фінансової подушки. Я пошукала роботу і пішла ще на іншу роботу, там, де реально можна буде працювати. Тому що всі кошти вкладаються в бізнес. Він хоч маленький, мізерний, але це бізнес певний, і ти вкладаєшся туди. І як такої фінансової подушки не було і немає. Тобто ти можеш прожити там 2-3 тижні, похарчуватися, але ти розумієш, тобі треба працювати далі і щось робити. Скажімо, я пішла у Watsons, дуже примітивно, ті, що працюють.
Зарплата в них мізерна, але, в принципі, можна працювати. Під час карантину у місті працює дуже обмежена кількість торгівельних точок. Закрилися всі салони краси, закрилися всі ті, хто працював так, як підприємства малі, всі позакривалися. Залишилися тільки аптеки, це тільки магазини продуктові. Ті, які можуть продавати такі засоби, так як шампуні, різні для того, щоб квартиру прибирати. Ну що ж, ось така ситуація в Івано-Франківську. Ми побачили, і наш Руслан Вінніченко і далі моніторить ситуацію, як відбувається карантин в різних містах України. І не тільки. Дякуємо, Руслану. Ну, ми продовжимо говорити. Звичайно, сьогодні Страсна п'ятниця, Великдень наближається, і хочеться поговорити про ці всі важливі релігійні теми. Але для початку, знову ж таки, ось на офіційному телеграм-каналі Міністерства охорони здоров'я вони перерепостили інформацію про всі ті випадки, можливо, не всі, звичайно, але більшість резонансних випадків, які сталися з зараженням людей на коронавірус від їхнього відвідування церкви. Так ось у місті на Тернопільщині в області саме священник став першим, хто заразився на коронавірус, і потім ще декілька днів вів службу. 500 контактів було в нього, і всі ці люди також мають певні ускладнення, хтось госпіталізований, хтось вдома. Ну і Тернопільська область, зрештою, на третьому місці зараз перебуває. Ну і до того ж, звісно ж, не можемо не згадати про Києво-Печерську лавру, де виявлено майже 100 інфікованих коронавірусом. Серед них і настоятель монастиря, і за тиждень там уже двоє монахів померли, а лавру за рішенням столичної влади закрили на карантин. Тож зараз дійсно карантин вносить такі зміни у наші традиції святкування Великодня, і зараз нам все ж таки, зважаючи на всі ці цифри, варто побути вдома на свято. Так, але не варто якось зменшувати значення цього дня, це велике світле свято, сьогодні також день такий особливий, Страсна п'ятниця, день скорботи, день смирення. І сьогодні хочеться поговорити з нашим гостем. У нас сьогодні в гостях пан Омелян, отець Омелян, диякон Михаїл Омелян, кандидат богословських наук, викладач Київської богословської академії, клірик академічного храму Святого Апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Вітаємо вас, отче. Скажіть, Вітаю. Будь ласка, так, сьогодні вже говорили ми про те, що Страсна п'ятниця не один раз, але все ж таки це найсуровіший день Великого посту, і віряни, які дотримуються сьогодні, продовжують і будуть завершувати сьогодні Великий піст. Що сьогодні для них особливо цей день? Ну і взагалом для всіх тих решта, хто не був таким смиренним, але все ж таки вважає, що правила і свята є святами, релігія є релігія. Найперше варто зазначити, що сьогодні день такий скорботний і день тиші, тому що ми згадуємо, християни згадують, як Ісуса Христа Синедріоном та Пилатом було несправедливо засуджено, творіння Боже розіп'яло свого Творця і Господа поклали до гробу, і таким чином далі його душа зійшла в пекло. І старозавітніх праведників, які його очікували Спасителя, він визволяє з пекла. Який висновок для нас сьогодні актуальний? Це те, що потрібно розуміти, що Бог любить кожну людину незалежно від її статі, незалежно від її соціального статусу, її праці і так далі. Тобто Господь розпинається за кожного із нас і дає можливість життя вічного також кожному із нас. Основний такий меседж від нас, священнослужителів, це щоб кожна людина задумалась, як вона проживає своє життя і цінувала цей час, який їй дається. Пане отець, скажіть, будь ласка, коли будуть розпочинатися трансляції служб у храмах, і хто буде перебувати, як будуть захищені люди, які от будуть все ж таки проводити цю службу? Власне, цей рік у нас є такий роком виклику, коли ми закликаємо, священнослужителі закликають вірян
перебувати вдома і долучатися до молитви через онлайн-трансляцію. Сьогодні в 13-й годині буде винесення плащаниці, зокрема в Михайлівському Золотоверхому соборі. Транслювати ми будемо на сторінках Православної Церкви України в Фейсбуці. Також можна буде ввечері переглянути і о 17-й годині ранню з чином погребіння плащаниці. Тому ми закликаємо вірян доєднуватися до онлайн-богослужіння і не просто споглядати як на видовище, а справді молитись. Отже, скажіть, будь ласка, ну а загалом, як церковники ставляться до таких викликів в умовах пандемії? Що ви відчуваєте, що отак ось довелося? Православна церква України з самого початку, як ми тільки побачили приклади Європи і інших країн, коли коронавірус розповсюджувався більше, такий епіцентр був в них, ми одразу закликали наших вірян відповідально ставитися до закликів церкви, а заклики були такі, що не розходилися із закликами Міністерства охорони здоров'я, також влади, тому що ми розуміємо, як священнослужителі, велику відповідальність перед нашими вірянами. І ми піклуємося не лише про душу людини, але й про її тілесне здоров'я. Тому ми хочемо, щоб всі наші віряни і всі, взагалі всі люди були здоровими. Тому Священний Синод приймав відповідні рішення. І, зокрема, на завершальному синоді 9 квітня було прийнято те, що пасхальні богослужіння будуть лише за участі священнослужителів, а вірянам попереднього Пасхи будуть освячені. І в нас вони освячувалися з понеділка і будуть до суботи освячуватися, для того, щоб кожен вірянин мав змогу мати освячену Пасху. Отже, ми ще раз закликаємо разом з вами сьогодні доєднатися до трансляції богослужіння о 13-й, правильно я сказав? Так, 13-й. І о 17-й. І о 17-й. Але хочеться, звичайно, і почути і про служіння на Великдень. Розкажіть, будь ласка, як там буде проходити дійство, все це урочисте. Розкажіть, будь ласка, краще ви. В суботи на неділю в нас буде розпочинатись богослужіння о 23-й годині і буде тривати десь приблизно до 3-ї ранку. Переглянути буде можливість на провідних українських телеканалах, також на нашому Фейсбуці Православної Церкви України і Ютубі, а також на сторінці офіційній Блаженнішого митрополита Епіфанія. Тому ми закликаємо ще раз і ще раз вірян бути на Пасху відповідальними і пам'ятати, що перебування ваше вдома зараз – це є служіння ближньому, і перебувати вдома, молитися і, звичайно, розділити в своїх домівках цю пасхальну радість, адже Христос долає і простір, і час. А чи правда, скажіть, що голова родини власноруч може вдома освятити Пасху святою водою? Власне, ми старалися, щоб всі люди мали можливість отримати Пасху освячену, але згідно, знову ж таки, рішень Синоду, якщо людина якимось чином не отримала, не має освяченої Пасхи, то вона доєднується до богослужіння, молиться під час нього онлайн, і в кінці, вже наприкінці богослужіння, ще коментатор буде про це говорити, голова родини, чи, ну, скажімо так, хто є в родині, в сім'ї, наприклад, може навіть і старша людина, чи батько, наприклад, бере освячену воду і кропить ці приношення, які люди приготували. Тому що ми знаємо, що освячена вода, згідно молитов, коли в Йорданський день освячується, вона для всякої користі, в тому числі і для освячення домівок, і, зокрема, і пасок.
Долучайтеся до трансляції обов'язково і на Великдень, адже це дуже і дуже важливо. Це насправді в якійсь мірі оцей шанс подивитися це все онлайн, якраз і є, можливо, той захист, який нам пропонує і дозволяє Господь. Пане отче Любляне, скажіть, будь ласка, ще наостанок дати трансляції і, зрештою, заклики до того, щоб лишалися вдома так, люди. Зверніться, будь ласка, до глядачів, до наших. Дорогі віряни, слава Ісусу Христу, ми з вами також перебуваємо на цьому карантині, і біль в нашому серці через те, що ми зараз не можемо бачити фізично, є подвоєний, а можливо навіть і потроєний, тому що кожен із нас відчув, що таке, коли немає ближнього поряд, коли ми далеко одне від одного. Але звертаюся сьогодні до вас з такими словами, щоб ви зі всією любов'ю, зі всім розумінням поставилися відповідально до цих карантинних заходів, були вдома, молилися разом з нами і пам'ятали, що ми зустрінемось, і цей час карантину зробить нас сильнішими. Використайте цей час як час можливостей. Можливість дуже проста. Проявіть любов до своїх батьків, проявіть турботу, перебуваючи вдома, підтримуючи соціальні ініціативи. Зараз це дуже легко зробити через онлайн. І будьте відповідальні. Дуже вам дякуємо. З нами на зв'язку був диякон Михаїл Омелян, кандидат богословських наук, викладач Київської богословської академії, клірик академічного храму Святого Апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Бережіть себе і бережіть своїх дітей. До речі, про них, як вони розважаються і проводять час на карантині, можемо дізнатися з ваших сюжетів. Давайте разом подивимося, як проходить карантин у киян. Подивіться на Марата і відчуйте, як хочеться розпочати робити зарядку не з понеділка, а просто зараз. Хлопчику 8 років, вчиться у 2 класі та займається спортивною гімнастикою. Щодня Марат отримує план-схему від тренера і має час аж до завтра відпрацювати складні елементи. Хлопчику точно можна з'їсти не один чебурек, який відмінно готує його мама. Ніколи не знаєш, коли з тобою трапляться твої перші американські гірки. Трирічна Емілія потрапила на захопливий атракціон завдяки фантазії свого тата, актора Костянтина Войтенко. Включайте 4D-програму, тримайте міцно свою малечу та приготуйтеся до дитячого захвату. Але будьте готові, можливо, доведеться придбати безлімітний квиток до завершення карантину. Якщо ви так само скучили за подорожами, як 9-річна Маша, то приєднуйтесь і вирушаємо в гори. Коли дівчинці було 4 роки, вона підкорила говерлю. Сьогодні, здається, плани більш серйозні. Беремо все дорогоцінне з собою, але стережіться волохатих друзів Маші. Здається, вони не чули про самоізоляцію. Чудово. І ми знаємо, що окрім ось таких розваг, наші діти на карантині займаються все ж таки ще і навчанням, тому що ніхто нікуди не відміняв так шкільну програму. І наш телеканал дуже активно бере в цьому участь і допомагає нашим 11-класникам готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Тож просто зараз на ваших екранах урок історії. Долучаємося. Повертаюся до вас ранок на карантині. Вітаємо вас ще раз. У нас сьогодні насичений день. Так, Мілочка, щось ти так аж трошки замовкла. Як твої справи? Все добре? Ні, все чудово. Просто якось так трошки непокоїть мене все ж таки ситуація із повітрям у місті, тому що дійсно і запах гарі був на вулиці, навіть коли я виходила. І лишається. Навіть коли я виходила на роботу, і зараз лишається. От і друзі пишуть, що все ж таки в різних районах столиці все ще відчувається цей запах. І я тобі скажу, вчора
Перш ніж Київська міська державна адміністрація на сайті на своєму оприлюднили інформацію щодо причин цього задимлення і запаху в соцмережах, це просто був якийсь бум. Я бачила справжня пожежа в соцмережах, тому що я бачила однакові майже пости щодо того, Оболонь, що горить, там Деснянський район, що горить, Поділ. І так далі. Тобто люди думали, що просто поряд з ними щось реально горить, тому що запах був дуже і дуже сильний. І я тобі вже казала, навіть я думала, що в мене дім горить. Учора, принаймні, в районі Голосіївському, в Голосіївський парк таки горів. І ця ситуація також була досить серйозна. 100% ще ми чуємо в повітрі запах і тієї пожежі, а загалом під Києвом, в області, в сусідніх областях горять чималі ділянки землі, чималі ділянки лісу. І все це досить серйозно. І це задимлення у Києві визиває паніку. Але ось... На телеграм-каналі Віталія Кличка зазначено, що за висновками рятувальників, значна частина задимлення в Києві є наслідком пожеж не тільки в зоні відчуження, в яку зараз поїхав наш мер, а й пожеж у Київській області у напрямку Житомира. І тому зараз дуже активно працюють спецавто «Київавтодору» для миття столичних вулиць, і їх стає більше. І нас закликають вкотре залишатися вдома, не відчиняти вікна і робити вологе прибирання, мабуть. Але я тобі скажу більше, що ось начальник, директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда говорить про те, що в Києві продукти горіння, які були наявні у зоні відчуження, це не вони до нас прилетіли, це прилетіли з Житомирщини. І ті наслідки горіння, які під зоною відчуження, зрештою, там також серйозні проблеми, працюють вогнеборці, працюють цілодобово, але це не вони, ці власні продукти горіння понесло далі, тому що там змінювався вітер, все це він розписує, але зрештою не про це. Про те, що це до нас прийшло з Житомирщини, тобто переживати, що цей дим і продукти горіння є ядовитими, про це вже думати не треба, але, звичайно, шкоду організму вони приносять обов'язково, можливо, не таку серйозну. Хоча і в Чорнобилі в зоні відчуження говорять про те, що там ніяких ні радіаційних, зрештою, надлишків і якихось хімічних речовин також немає. Хоча ми всі переживаємо і, звичайно, долучаємо до нашої розмови просто зараз Олександра Савченка, заступника начальника управління екології та природних ресурсів КМДА, щоб розпитати в нього, яка ж у нас справа. Пане Олександре, у вас прекрасна зачіска, ви вже в ефірі, можете не поправляти. Так, все чудово. Доброго. Пане Олександре, розкажіть нас, будь ласка, от як... представник екологічної частини чиновників, урядовців. Розкажіть, будь ласка, що стало причиною цього всього задимлення в місті? Так, колапсу. Починаючи з вчорашнього дня, був південно-західний, західний вітер, який приніс спочатку до нас таку, ми можемо назвати полова буря, причиною якої є посушлива зима, майже без опадів, весняний період, тобто безсніжна зима, пересушення ґрунту. Звичайно, в тому числі починається період, коли починають працювати на полях аграрії. І дуже сильний вітер, прориви вітру, який за свої сили може підіймати цю ґрунтосуміші, ці підіймати на величезні висоти і переносити на досить великі відстані. 100-200 кілометрів. Це, якщо колеги фіксували в Чернігівській області, фактично те, що було підіймало ще в Житомирській області. Ось, це є причина вчорашньої. Сьогоднішня задивленість – це, звичайно, та сама перенесення повітряних мас з області. Ми знаємо, що зафіксовано було пожежі в Житомирській області, в Київській області. І навіть вчора була на площі 5 гектарів загоряння травяного настилу в НПП Голосіївському на території нашого там комунального підприємства. Але вчора ж було на протязі години-півтори все локалізовано і потушено. Але ж задимленість є.
Стосовно продуктів горіння, то вони, звичайно, класичні продукти горіння, зафіксовані в повітрі, і наша центральна геофізична обсерваторія проінформувала, що є перевищення подіоксиду азоту, є зафіксовані і деякі перевищення по формальдегіду. Тому, пане Олександре, давайте я рекомендую, і ми... Які ці речовини мають вплив, поясніть нам, будь ласка, на людський організм? Да, всі речовини мають вплив. Тобто, якщо є перевищення в рази, там 3, 4, 5, 10 разів перевищення, але таких зафіксовано не було перевищень. Просто є деякі речовини, які відчуваються, запах ми відчуваємо, сморід стоїть, і вони подразнюють наші легені, наше просто дихання подорожнюється швидше. А є такі речовини, які просто вони просто здатні накопичуватись в організмі. Тому той ж самий діоксид азоту, діоксид сірки, СО, СО2, вони здатні викликати там деякі там запаморочення, подразнення дихальних шляхів. Так, це дійсно. Тому рекомендація споживати більше води, менше знаходитися на відкритому просторі і закрити вікна. Ну і, звичайно, ми маємо надію, що найближчим часом трохи зміниться атмосферна, погода наша в місті, в області, і ці повітряні маси змістяться трошки в інший бік і покращиться стан атмосферного повітря. Пане Олександре, а які цифри наразі зафіксовані? Чи різняться вони по районах? Чи може десь менша задимленість, десь більше? На сьогоднішній день я зараз не можу вам дати точні цифри, оскільки на Центральна фізична обсерваторія нам буде давати інформацію. Вона щоденно там дає нам інформацію, але це після першої години зазвичай відбувається. Наприклад, цю інформацію можна буде знайти на сайті КМДА? Ми опублікуємо на сайті управління, в соціальних мережах буде опублікована інформація про ті показники, яка надасть нам Центральна фізична обсерваторія імені Бориса Слізневського. В цілому, просто по Києву, по районах, чи відрізняється якось цей рівень? Принаймні на вчорашній день, якщо ви знаєте. Ситуація така, що загалом по Києву майже однакова ситуація. Десь, наприклад, не буду навіть казати, що в Голосіївському районі трошки краще погода, тому що вона вище знаходиться, ніж на Подолі. Тому я зараз знаходжусь на Подолі, тут трошки гірше, тому що більш затримується у так званому повітряному колодязі ці зважені частки, пил. Але загалом вона більш-менш рівна по всьому місту. Є перевищення, є запах, сморід, тому маємо надію, що трошки зміниться. За дорученням Київського міського голови вже транспортні підприємства починають опрацьовувати питання і вже почали робити промивання вулиць. Просто ж треба зафіксувати. Промивання вулиць миють і поливають. Дороги, ми це бачили, показували в новинах. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Будемо разом з вами слідкувати за розвитком цих подій, задимлення у столиці. Говорили сьогодні з Олександром Савченком, заступником начальника управління екології та природних ресурсів КМДА. Просто зараз на своїх екранах ви вже бачите нашу чарівну Олесю Кобзар. Вона нам розповість, мабуть, про ситуацію з цим же задимленням та й пожежами взагалом більше. Правий, Олесю, чуєш? Так, команда СТН готова ділитися оперативною інформацією. Рятувальники досі працюють у зоні відчуження, там тліють дерева і трава, а на Житомирщині одночасно палає у 5 населених пунктах. Про ці та інші події далі у випуску. Так що ж, одразу з кар'єра, як там кажуть, чи в кар'єр, да? Від слів до діла. Розкажемо вам просто зараз про те, що можна собі встановити додаток на телефон. Називається він Air Visual. Правильно я сказав, у нас англійською? Visual, я думаю, про це нам Іван Бобров скаже наступного разу, як правильно нам вимовляти англійською цю назву, але так... AirVisual показує нам індекс якості повітря, яке навколо нас. Можна обрати, я вже встановила собі на телефони,
можна обрати своє місце знаходження. За допомогою геолокації він визначає, що навколо вас. Так, і показує. Тут індекс, цей індекс коливається від 0 до 500, де високі значення показують, що навколо вас повітря забруднене. Там навколо, я вже просто позаглядав мілів смартфон, вибач, там є кольори зелений, жовтий, там зрештою, чим гірше, тим... Жовтий, помаранчевий, червоний, потім фіолетовий і взагалі такий багряний, який означає, що дуже-дуже небезпечна ситуація. Наразі, наразі у нас, до речі, змінилося, щойно я тобі показувала, було 182, зараз показую 164. Тому що ти в приміщенні, можливо. Від 151 до 200, це як у нас зараз, це нездоровий рівень, проте він ще не несе загрози життю, але намальований тут чоловічок у респіраторі, тобто потрібно вдягати респіратор. Маски зараз обов'язкові, шановні, хоча респіратор, звичайно, краще, але хоч чим-небудь треба вберегти себе, обов'язково свої дихальні шляхи. Потім вже написано, що від 201 до 300 це дуже нездоровий, і тут вже чоловічок в такому більш захищеному респіраторі намальований, і вже протигаз при небезпечному від 301 до 500. Я вчора бачив людей, які раніше користувалися цим додатком, їхні скріншоти з цього, то вчора в Києві рекомендували носити протигаз. Не дарма ми починали сьогоднішній ранковий наш ефір, але все ж таки, знаємо, що горить зараз і Житомирщина, і в Києві є великі об'єми об'єктів, що горять, так, ну і звичайно... І докладніше маємо зараз нагоду говорити про екологічну ситуацію. Так, і у нас на зв'язку Андрій Хрудьба, начальник відділу еколого-освітньої роботи Національного природного парку Голосіївський, який вчора також, до речі, горів, і це, я маю на увазі, парк. І все це досить серйозно. Пане Андрію, вітаємо вас. Розкажіть нам, будь ласка, доброго дня. Наскільки... помиляється, чи, можливо, перебільшує, чи недооцінює ситуацію той додаток, про який ми щойно говорили, сподіваюся, ви чули. І говорять, 164 зараз... нам показує індекс забруднення повітря. На нормальними словами, не в балах, це досить високий. Він пилу, здається, показує, так? Да? Показує, так, рівень забрудненості. Рівень забрудненості. Написано рівень забрудненості. Середній, так? Насправді він такий більш-менш... Так, ну ситуація дійсно нездорова по Києву, достатньо вийти і просто подихати, щоб це відчути. Причому причин дуже багато. Одна з них – це якраз от пожежі, які відбуваються. І, на жаль, це не так, що вчорашня пожежа, наприклад, єдина і більше не буде, чи до того не було. Проблема в тому, що вони відбуваються, і причини зазвичай є... традиційні це підпали, причому не підпали лісу, наприклад, бо в Голосіївському парку він великий, і вчора горів південна частина, це Конча Заспа, і насправді підпал був взагалі не в Києві, там очерет підпалили, там болото відповідно, і потім воно вже перекинулося на Київ, ну, на нашу територію, лісництво Конча-Заспівське. Дякую всім, хто там долучився, бо насправді таких історій, що в стилі там 40 хвилин чекали ДСНС, вже немає, вже реагують оперативно і швидко, і всі долучаються до от бачите, як, пане Андрію, один хтось з дуру, як кажуть в народі, розпочав цю трагедію, а потім всім світом її гасять. Добре, що є скільки небайдужих людей і професіоналів. До вас запитання, пане Андрію, ну якщо ми говоримо про парк Голосіївський, наскільки значні збитки? Наскільки постраждав, так, всіх нас дуже непокоїть ситуація. Флора і фауна, ми читали від колег про бобра, який вийшов у Бобра, да, він всіх впечатлив, да. Насправді, ну, ми ще не порахували, бо по факту, коли ти гасиш пожежу, тобі, ну, не до розрахунків, ми можемо там тільки прикидуватися, в гривнях ми вам не називемо. А територія, яка горіла, вона приблизно десь трошки менше, ніж пів гектару. А проблема в тому, що якби це була єдина пожежа, то можна було б про це говорити. А так як це десь четвертий чи п'ятий підпал за цей місяць, то збитки
за великим рахунком, вони навіть і не оцінені, тому що екосистема страждає капітально, і відновлюватись вона буде дуже довго, і це буде тривалий процес. І, на жаль, те, що позитивно нам дає ліс, збереження, здоров'я наше, повітря, воно все йде зараз в мінус через те, що хтось хотів побавитися по підпалювах. Ну, зрештою, ніхто не відновить не тільки флору і фауну, а й легені усіх жителів столиці, так, і так, не тільки, і районів. Так. До вас іще таке запитання. Чи ви якось дізнавалися свіжі дані з приводу того, як ця пожежа в Голосіївському районі, в Голосіївському парку спричинила ось до того, до погіршення ситуації з повітрям? Чи знизились, чи підвищились, точніше, мабуть, підвищились точно якісь показники місця, якісь речовини? Відсоток у нас немає навіть і пристроїв, які можуть це порахувати. Але зрозуміло, що одним з факторів стану повітря, ключовим, тому що це велика сильний вітер і плюс відповідно велика пожежа, а вона збільшила, тому що показники, якраз які я покинув, це якраз продукти горіння, тобто зафіксовані, і зрозуміло, що це там не автотранспортна промисловість, а саме от горіння, саме от лісові пожежі. Дерева і так, трави. Так. Дуже вам дякуємо за наші відповіді. Андрій Хрудьба, начальник відділу еколого-освітньої роботи Національного природного парку Голосіївський, був з нами на прямому зв'язку, говорили з ним про ситуацію загалом в Києві, ну, звичайно, про Голосіївський парк. Ситуація досить серйозна. Ми будемо моніторити для вас інформацію і першими розказувати вам про те, яка зараз ситуація із загазованістю повітря в столиці. Я за своїм додатком теж стежу, які у нас цифри, як вони змінюються. Правильно, я кажу, Мілочка? Так. Він в середньому показує у всіх містах, до цього, в Україні, 60. Це 60 балів показує. А зараз у мене 182 знову, 180, бачиш? Це мінімум як втричі, ніж більше, ніж ми звикли. Залишайтеся вдома, шановні. Карантин плюс отака от ситуація. Зачиняйте ще тепер і вікна. Але не треба панікувати, тому що є... По-перше, не зачиняйтеся в собі, тому що Мілочка, молодчинка. Є дуже багато способів провести час прекрасно, і в цьому нам допоможе розповісти вам про це Андрій Ткачов. Давайте подивимось, як, наскільки Київ відкрито. Друзі, усім великий привіт! Мене звати Андрій Ткачов, це проект «Київ відкрито», і сьогодні ми з вами розберемо п'ятірку найпотрібніших продуктів для нашого імунітету. Я знаю, як ми полюбляємо їсти на карантині, тому впевнений, що сьогоднішня програма буде не тільки цікавою, а ще й корисною. Ну і розпочнемо наш рейтинг із червоного солодкого перцю. Кажуть, що це просто джерело для вітаміну С, і його там навіть значно більше, ніж у апельсини. А ще у перцеві є B1 та B2, які також надзвичайно корисні для нашого організму. Додам, що найбільше вітамінів збирається біля плодоніжки перцю. Але недосвідченим любителям цього продукту починати їсти одразу звідти я не рекомендую, тому що буде, м'яко кажучи, трохи попікувати в горлі. Вау! Якщо ми вже почали говорити за апельсин, то за нього забувати не потрібно, адже він в компанії з усіма іншими цитрусовими, такими як лимон чи грейпфрут, стоїть справжньою армією, які борються за ваш імунітет. Ну і наступний рятівник нашого імунітету, пані та панове, це мигдаль. Адже він очищає кров, це перше. По-друге, він виводить жовч. По-третє, він позбувається піску в нирках. Чим вам не справжній супергерой? Тому наступного разу, як будете в магазині, рекомендую не скуповувати гречку, також досить уже наповнювати запаси туалетного паперу. Краще придбайте те, що дійсно корисно, а саме придбайте мигдаль. Наступна у нашому рейтингу – це куркума. У мене таке враження, неначе цей продукт взяв із собою візок, походив по магазинах та поназбирував усі вітаміни, які тільки можливі.
Додам, що вона надзвичайно корисна при запаленні і готова боротися і битися із своїми супротивниками вірусами так само, як колись билися на ринзі брати Кличко. Ну а ще найбільша, найприємніша властивість у куркумі – це те, що вона покращує апетит. Ого! Вітамін С, вітамін В, йод, марганець, фосфор, калій, кальцій – усе це є у нашому українському часнику. Надаремно наші діди та прадіди постійно казали про те, що якщо будеш їсти часник, будеш здоровим. Ну а також недаремно вони завдяки чесникові перемагали усіляку нечисть. Тому, друзі, вживайте часник і будете 100% здоровими. На цьому в мене все. Мене звати Андрій Ткачов. Будьте з телеканалом «Київ» та не хворійте. Ну що ж, ось так, часник очолив список найкорисніших продуктів від нашого Андрія Ткачова. Сергію, скільки ти вже часнику за сьогодні з'їв? За сьогодні? Я за сьогодні ще не їв, але я після ефіру обов'язково про цю ситуацію. Я дуже тобі за це вдячна, тому що хоч між нами є дистанція 2 метри, але все ж таки, я дуже піклуюся про твоє здоров'я, але хотілося б, знаєш, трошки, ось куркума там була, мигдаль у цьому списку. І, до речі, буквально за декілька хвилин ми поговоримо з дієтологом щодо корисних продуктів, особливо зараз в такій непростій екологічній ситуації в країні. Поки що важко собі знайти насправді місце, ось я переживаю, що показує додаток, Міла? Скільки вже зараз у нас балів по забрудненості повітря. Зараз. Насправді так, ситуація досить серйозна. Вже говорили не один раз, і ми говорили, і показували наші колеги з СТН, як працює комунальна служба з боротьбою з пилом, який намагаються прибивати, мити дороги для того, щоб зникли з вулиць, з доріг, проїжджих частин усього-всього, з поверхней зникли, змилися водою всі ці залишки продуктів згорання, щоб це все пішло, і ми ним не дихали. Адже природа нас потішила лише ось нещодавно дощем, який допоміг лише потушити вогонь, загасити вогонь. До речі, ти запитував, цифра зараз не змінилася, індекс забрудненості все ще 182, проте стало більше відсоток вологості, 39% наразі, а було 28%. Можливо, це тож, комунальники можливо, вже намили трішечки. Намили дороги. Нездоровий цей рівень називається, якщо ми переведемо в бали, нічого хорошого немає. Має, шановні, зачиняйте вікна. Ми ж продовжимо, як обіцяли, зараз до нашого ефіру долучаємо чарівну пані, з нею будемо говорити про продукти, які варто вживати цими особливими днями. У нас на зв'язку Людмила Гончарова, гастроентеролог, дієтолог, лікар-імунолог вищої категорії. Пані Людмила, доброго ранку, ми доброго вас ранку. Бачимо. Ми вас чуємо. Перш ніж ми поговоримо з вами про вихід з посту, все ж таки у нас зараз дуже актуально і на часі оця проблема з загазованістю повітря і з цими токсинами, які зараз отримує наш організм. Чи є якісь продукти, які можуть нас врятувати трошечки від цього? Звісно, безусловно. Розказуйте. В першу чергу вода. Хто п'є більше 3 літрів води, тот буде дуже добре себе чувствувати. Хто п'є більше 3 літрів води? Ми опускаємо руки під стіл. Є, я п'ю весь ефір. Ну це не 3-літрова банка в тебе. Отже, пані Людмила, вода. Далі. А також зелень. На второму місці у нас йде зелень, листові салати. Це все те, що дає нам вітаміни і мікроелементи і забирає у нас токсини і виносить з нашого організму. Але ми так розуміємо, що зелень не варто купляти вздовж доріг, які продають, незважаючи на карантин. Ну, вздовж, конечно, нет. Нужно покупать в лицензированных местах, это супермаркеты, где зелень поступает с сертификатами и так далее от производителя. И, конечно, там и я там покупаю и петрушку, и укроп, и так далее. Але все ж таки варто замочити перед цим так, а потім споживати. Ну, прекрасно. Да, можна замочить в сырую воду на полчасика. Просто зелень вбирает в себя воду очень хорошо, и тогда она становится, ну, такая хрустящая, вкусная. Точно так же это можно делать с огурцами свежими, да, со сладким перцем, ну, по сути, с любыми овощами. На полчаса, не больше. И действительно будет совершенно другой вкус продукта. Тобто вода, зелень, что-то еще? И также это зеленые овощи, которые минимально содержат сахара. Это цукини, кабачки,
Вот, это сырые огурцы, я про них уже проговорила. Ну, вот это самые такие распространенные продукты, которые быстро нам отдают витамины, быстро отдают нам минералы, а именно они являются нашими лекарями. Они включают у нас все химические реакции, они катализаторы реакций. И они быстро выводят у нас токсины из организма, а также включают ферменты для усвоєння еды. Пані Людмило, от ви сказали про воду, тобто це не будь-яка рідина, а саме вода і там чай з лимоном, кава і так далі. Вони три літра кави, нормально. Три літра кави на ранку, перед ранковим ефіром. Це, навірно, чиста, сира вода. Це дуже важливо, тому що багато п'ють кипячену, це неправильно. Така вода не буде працювати в організмі, як детокс, вона не буде включати роботу наших клеток. Точно так же чай, кофе, мало того, що вони не дуже полезні, вони є діуретиками, они выводят полезные минералы у нас из организма. И таким образом страдает наш позвоночник, суставы, костная система. Кожа очень сильно страдает, потому что мы высушиваем ее. Кофе очень много, и чай забирают у нас полезные влаги, и наши эритроциты как иссушаются. То есть мы это делаем самостоятельно, понимаете, да? Пані Людмила, а скажіть, будь ласка, а є якісь продукти, які навпаки ми споживаємо, і вони змушують залишатися токсином в нашому організмі і ніяк не виходять? Да, безусловно, звісно. Це солення, любые маринады. То есть солёное мясо, солёная рыба, солености какие-то, либо солёные овощи. Те же там овощи, которые закручивают очень часто на зиму, да? Огурцы, помидоры, синенькие, баклажаны и так далее. То есть все, что консервированное, это не полезно для нашего организма категорически. Джемы, варенье, цукаты. То есть все, что создал человек, все, что не живое. Нашему организму, мы живые, нам подходит только все живое. Клас. Пані Людмило, от все ж таки ще одна у нас є дуже актуальна тема зараз на часі. Це вихід з посту. Скоро Великдень, всі ми будемо збиратися за святковим столом. Як оцей вихід з посту зробити для свого організму обережним і не завдавати йому шкоди і шоку? Ну, в первую очередь помнить, что за один прием пищи мы просто не съедим все то мясо и все паски, которых мы себя лишали там на протяжении месяца. Поэтому нельзя в один прием пищи вкладывать все яйца, ветчину, плюс сверху пасха, а потом удивляться, почему же у меня голова болит, у меня кишечник останавливается, да? То есть вы таким образом сами самостоятельно снижаете иммунитет организма. Поэтому кто меня слышит, пожалуйста, или яйцо, да, вот вы разговариваетесь, съешьте яичко, через 4 часа съешьте пасху, через 4 часа съешьте ветчину с какой-то зеленью там и так далее. Ничего не запрещено, вопрос просто в том, что в один прием пищи это вкладывать все нельзя, потому что вы месяц это не употребляли, и организм просто что делает, он за ненадобностью убирает ферменты, ну потому что вам не надо, он же не знает, что вы решили вдруг посидеть на посту, он не понимает, зачем вы это делаете, потому что вы это делаете, ну как бы без анализов собственного организма, но вы так решили, но если вы уже решили опять что-то кушать, пожалуйста, сделайте так, чтобы он смог это максимально усвоить. То есть все нужно делать осознанно и осмысленно. Пані Людмила, ми дуже дякуємо вам за такі цінні поради, які допоможуть нам пережити не тільки оцю задимленість, карантин, а ще й підготуватися прекрасно до виходу з посту і, зрештою, зустрічі самого Великдня. Дуже вам дякуємо. Людмила Гончарова, гастроентеролог, дієтолог, лікар-імунолог вищої категорії, була з нами на прямому зв'язку. І розповіла про те, як все ж таки захистити свій організм під час карантину задимленості. І, звісно, задимленість, пийте воду, їжте зелень. І, звісно ж, як нам вийти з посту, тому що просто через 2 дні буде у нас велике свято, Великдень, і ми вітаємо всіх наших глядачів із прийдешнім Великоднем, бажаємо вам затишку в ваших оселях і радимо не виходити ще раз таки на вулицю і не йти до церков, а подивитися богослужіння онлайн, а ми з вами побачимося вже у вівторок. Так, на 8-му годину вмикайте телевізори, миру вам! І здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. А зараз ми вас запрошуємо на урок «Дзвенить дзвінок». Українська мова чекає на вас. Українська література. Давайте подивимось разом. 11-класники, беріть ручки, записуємо.